Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з міським головою Таращанської громади Михайлом Кривошеєвим. Отже, сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що вдалося зробити за рік та зрозуміти вектор руху громади в майбутньому. Доброго дня, Михайло. Доброго дня, Георгій. Доброго дня усім глядачам, усім таричанам і усім тим, кому буде цікаво подивитися інтерв'ю. Ну, насправді, хочу подякувати, тому що ініціатива от спілкування на камеру і задавати ті питання, які, власне, цікавлять таричан, вона дуже така позитивна. Я людина загалом відкрита і не завжди виходить поспілкуватись з людьми на там болючі якісь чи кричущі питання. От таким от способом, я думаю, що на багато питань дамо обґрунтовані відповіді і багато таких питань цікавих трошки знизять накал. Тому всіх вітаю, я готовий. Да, за останній тиждень градус піднявся трохи. З вашою допомогою. Дякую, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами. Вже пройшло трохи більше року, як ви на посаді міського голови. Таке вводне питання. Очікування та реальність. За рік ви, будучи внутрі цієї системи, що ви змогли для себе поняти? Погляд змінився чи ні? Ну, сказати, що прямо от все так, як ми планували, не можна, тому що бачення було, да, от більшість з моєї команди, ми юристи, ми знали, як місцеве самоврядування будується зсередини. Але разом з тим, сама реформа децентралізації, вона нова, і, я думаю, не до кінця зрозуміла навіть тим, хто цю реформу впроваджував. Звичайно, не все так просто, як здавалось. Деякі моменти складніше набагато, дещо в певній мірі, можливо, і легше. Тому, ну, на 80% те, що ми планували, бачення цієї децентралізації, воно, в принципі, впроваджується в життя, але 20% все-таки цієї похибки в недосконалості законодавства ми залишаємо. Але все освоюємо, і з кожним днем якби ці недоліки децентралізації ми все більше і більше їх виправляємо. Добре. От, готуючись до нашої бесіди, ви, напевно, знаєте, ми збирали питання від мешканців. Так, звичайно. Не дуже часто зараз заходжу в Фейсбук, тому що лікарі не дозволяють, але разом з тим бачу ваше оголошення, бачили його також ваші колеги. І на інтерв'ю в мене ще два записи, скажімо так, уже заброньовані, тому я думаю, інтерв'ю буде таким. Інтерв'ю в нашій громаді стає таким популярним способом комунікації влади і місцевих мешканців. Ну, це потрібно, це потрібно. Ну, питань виявилось не дуже багато. Але ми згадали вашу передвиборчу програму, яку ви декларували, коли йшли на посаду міського голови. І деякі питання, які задавали мешканці, підпадають під кожен пункт вашої програми передвиборчої. Тому ми з'єднаємо це і якраз пройдемося по програмі, по питаннях. Добре? Отже, давайте, поїхали. Перший пункт. У вас було самостійна та відкрита Таращанщина. Так. Розвиток самодостатньої та активної громади, прозоре та підзвітне місцеве самоврядування, реалізація програми «Київщина без околиць», якість, комфорт і рівень життя мешканців сіл та містечок не повинні відрізнятися від життя мешканців великих міст. От по цьому пункту, що ви можете прокоментувати? Тому питань тут не було. Що прокоментуєте, що реалізували, що ні? Ну, давайте розпочнемо. Відкрита. Самостійна. Самостійна. Ну, відкритість. Ну, це вже не перше моє інтерв'ю, тому влада, насправді, вона відкрита до діалогу. Там були певні звинувачення з боку одного з місцевих так званих радіо. Але це зумовлено не тим, що влада боїться спілкуватися, а виключно непрофесійністю тих людей, які ви неодноразово були в нас в кабінетах. Жодного разу, я не думаю, що були якісь питання, коли вас не пустили. І, ну, за допомогою, знову ж таки, так званого радіо ведеться пряма трансляція засідань. Ми пускаємо абсолютно всіх бажаючих на всі комісії, виконавчі комітети. Все публікується на сайті. Зараз сайт Таращанської міської ради, він працює, ну, скажімо так, і в новому режимі, і по наповнюваності, і по якості. Він набагато ефективніший. Сторінки в соціальних мережах Таращанської міської ради, де ми намагаємося такі от найактуальніші питання постійно висвітлювати. І повторюю, жоден з кабінетів, він ніколи не зачинений для пересічних мешканців, для журналістів чи ще для кого-небудь. Ми завжди відкриті, виключення може бути там, не знаю, онлайн-нарада або карантинні обмеження, встановлені згори, скажімо так.
Це щодо відкритості. Я дуже часто думаю над тим, щоб вести прямі ефіри, власне, самому через свої сторінки в соціальній мережі, але поки що, ну, скажу чесно, час він в дефіциті, тому реально не вистачає часу, але я думаю, що згодом, принаймні там, можливо, раз на місяць ми будемо проваджувати прямий ефір від міського голови, де не буде, де я буду сам, і люди зможуть напряму безпосередньо в реальному часі задати питання. Далі, які пункти безпеки зараз встановили по можливості додаткові камери, які підключені до безпечного міста, зокрема це і алея Троянд, це паркова зона, це зона біля будинку культури, сміттєзвалище. Перехрестя ще. Перехрестя. І, ну, насправді програма досить велика по відеонагляду і вона охоплює всю територіальну громаду, але, ну, таке задоволення дуже дороговартісне. Ми будемо реалізовувати це питання поступово, тому що, ну, за один день там вартість близько 2 мільйонів гривень. І дуже складна в документальному плані, тому що там зав'язується це все і на РЕСІ, і на інтернет-провайдерах. Тому все це в планах, ми неодмінно це все реалізуємо. Ну, станом на сьогодні в нас було 16 камер по безпечному місту. За цей рік ми встановили додатково ще 12 камер. Тобто майже вдвічі збільшили покриття відеонагляду системи безпечного міста. І ми на цьому ми зупинятися не плануємо, а тільки продовжувати. Ну, да, певно, робота йде, це дійсно видно. Давайте перейдемо до другого пункту. Так. Це вже пункт такий, який більш цікавий. Справедлива Таращанщина. Боротьба з корупцією та зловживанням влади чиновниками на місцях. Місцева влада має забезпечити встановлення справедливих комунальних тарифів, винесення самою владою справедливих рішень, які задовільняють інтереси усіх мешканців громади. Тут стосовно справедливості, ви, я впевнений, ви читали нашу статтю останню щодо заступника, да, голови земельної комісії. Але я знаю, є інші депутати, які пролобіювали собі такі ж питання. Не менш, по об'ємах не менш. І навіть наскільки я знаю, деякі робили це ціною відмови у наданні земельних ділянок соціально захищеним категоріям осіб. Є такі певні. І асоціація з городами — це взагалі нонсенс, як виявляється. Питання просте. Ви вважаєте це справедливо? Давайте я в своїй відповіді дозволю собі дане питання розділити на два аспекти. Це юридичний і моральний. Буду згоден. От, якщо ми говоримо з точки зору закону, юриспруденції, то, ну, звичайно, все це робиться в рамках закону, і звинуватити будь-кого там в якихось корупційних складових не вийде. Що стосується моралі, звичайно, ну, для мене це питання відкрите, тому що я особисто працюю в земельній сфері там понад 10 років. Я надавав послуги аграрним підприємствам і свого часу представляв сільські ради, коли, власне, такі питання щодо, ну, умовно, дерибану землі стояли. Я виступав на боці саме громад. І моя, скажімо, лінія захисту в судах, вона ґрунтувалась на статтях 142-143 Конституції України, де говориться, що землі комунальної власності – це власність територіальної громади. Потім я робив відступ на посилання, що таке власна територіальна громада, акцентував на тому, що територіальна громада – це сукупність мешканців цієї громади, які об'єднані постійним побутом, територією таким іншим. І коли одне із сіл нашої сьогоднішньої громади, де, скажімо, піддалось атаці з боку немісцевих жителів, ряд от таких от справ нам дійсно на цій стратегії вдалося виграти і відстояти інтереси громади. Що стосується сьогодення, тут взагалі треба виходити спочатку оцієї ситуації, коли пішов земельний бунт. Насправді я хочу сказати, що це питання не тільки Таращанської громади. Тому що законодавець акцентував, що одним із
питань децентралізації буде саме вирішення земельного питання. І всі землі, яким свого часу, ну, які не відносились до земель комунальної власності, якими розпоряджались десь Київській обласній державній адміністрації, десь управління Держгеокадастру, ці всі землі в рамках реформи децентралізації мали пройти нам. Так от, не встигли ми почати ще свою роботу, як буквально з грудня місяця нас почали засипати цими заявами. Заявами на землю. І тоді до цього питання я підійшов дуже так зважно, тому що добра половина це були заяви саме від немісцевих жителів. Але тоді було простіше утримати, тому що на той момент передачі відбувалися шляхом підписання актів прийому передачі між нами і розпорядниками попередніх земель. Тому на ті землі, які не були нам ще фактично передані, ми давали відмову, так як ми не могли ними розпоряджатися. І заяви були насправді з різних куточків України. Це і Біла Церква, це і інші області, південні, західні, східні. І цих заяв було дуже багато. Станом на сьогодні ми розглянули вже понад 4 тисячі таких заяв. І, скажімо так, коли вже стало зрозуміло, а нагадаю, 1 липня вже без актів прийому передачі, а по закону всі землі запасу і земельні резерви, вони всі перейшли до нас, уже механізму відмови в зв'язку з тим, що людина не є членом громади, його законно немає. Тому що земельний кодекс, який там розділ, який передбачає власне передачу земельних ділянок у власність, стаття 118 по 121, там підставами для відмови є вичерпний перелік. Невідповідність земельній ділянці поданим графічним матеріалам, неповний пакет документів, умовно кажучи, коли земельна ділянка вже знаходиться в приватній власності. І на початку все йшло якби рівно, шукали шляхи, скажімо так, утримання даних земельних ділянок. В свою чергу хочу зазначити окремо, що я прийшов сюди, не маючи жодного гектара землі, і, власне, завершити свою каденцію я планую без землі. Тому що в мене до цього своє бачення. Особисто я вважаю, що земельна ділянка, вона повинна бути у власності того, хто на ній буде працювати. Тому що банально здавати її в оренду – це, скажімо так, нераціонально. Взагалі відношення моє до приватизації, воно вкрай негативне. Тому що, якщо ми візьмемо там ряд європейських країн, питання є на сьогоднішній день практика, що земельну ділянку дають тільки тим фермерам, які на ній будуть працювати. Як тільки фермер або закриває фермерське господарство, або таке інше, земельні ділянки в нього вилучаються і передаються наступному. А у нас виходить, взагалі, моє покоління, наше з вами покоління, воно в цьому плані обділене було чому? Тому що люди, які працювали в великих містах за радянських часів, вони отримували там, якщо людина працювала на заводі там, чи в будь-якій іншій структурі, отримували квартири. Люди, які працювали в колгоспах, вони отримували так звані паї у власність. Потім ця вся процедура закінчилася, і ми вже з вами, наше покоління, залишились без квартир і без земельних ділянок. Станом на сьогодні ці земельні паї вони передаються у спадок. І давайте так, приріст нашої громади по населенню, він негативний. Щорічно в середньому 1000 людей покидає громаду, хтось вмирає, хтось виїздить. І власники цих земель, здебільшого паїв, тому що люди, які отримали ці паї, вони вже в серйозному такому поважному віці. Хтось відійшов, отримали люди, які навіть не живуть, які навіть не знають, де ці земельні ділянки знаходяться. Хтось живе в Києві, хтось в Білій Церкві, хтось взагалі за кордоном. І коли постало питання, що підстав відмови немає, дуже багато заяв, звичайно, що ця ж інформація дуже швидко поширилася. Звичайно, випадки, коли депутати були зацікавлені в отриманні ділянок, вони є. Я вам скажу так, у нас буквально там декілька депутатів, які, я знаю точно, вони не використали це право. Дуже цікаво, ви зрозумієте, я по закону не маю права втручатись в роботу жодної з комісій, в тому числі земельної. На засіданні земельних комісій я був один раз чи двічі. Коли мені не вдалося знайти спільну мову в деяких питаннях з депутатами, і потім серед людей пішли чутки, що голова ходить тільки на земельну комісію, щоб відвідувати питання, я перестав відвідувати цей захід, тому що моя нервова система не завжди готова до тих випробувань, які там на мене чекали. Тому я об'єктивно не втручався. Але
випадки, де людям комусь відмовляли заради когось, дійсно були. І там я втручався. І, скажімо так, жоден такий випадок, коли люди до мене прийшли, обмалювали ситуацію, що тут десь є неправда, я виправляв силу можливостей, сварився. Десь когось моя позиція, можливо, не до кінця влаштовувала з депутатів. В свою чергу, я неодноразово говорив сам із представниками атовців. Це і Ігор Хаян, і Олексій Горобець, і військовий комісар сьогоднішній, військовий комісар колишній. Я говорив, давайте хлопців, давайте щось робити. І ну, станом на сьогодні активності не дуже багато, і ну, там менше 10 заяв від атовців надійшло. Справедливо це чи ні, оцінювати депутатів я не буду виключно із-за того, що я їх обирав. Їх обирали люди, і питання моральної відповідальності лежить безпосередньо на депутатові, на тому, хто за нього голосував і агітував, і на політичній силі, яка його висувала. Керівництво політичних партій станом на сьогодні ну, знає про ситуацію із можливими зловживаннями дуже гарно. Тому що, повторюю, це проблема абсолютно усіх громад на сьогодні. Абсолютно усіх громад на сьогодні. З прикрістю для себе хочу зазначити, що те, що я планував, воно мені здається з величезним боєм. Ви були на останній сесії, ви чули, як розглядались питання благоустрою. Хоча ну, на цій не було такого великого загострення, але загалом позиція щодо передачі земель у власність КП Тараща благоустрій, воно ну, знайшло таке деяке непорозуміння в рядах депутатів. Чому не мені, не? Я зрозумів. Так, відстоюємо. Зараз насправді небагато, десь близько 50-60 гектарів землі нам вдалося зафіксувати за благоустрою. Ми ще в цьому напрямку працюємо. Крім того, не знаю, бачили ви чи ні, на одній сесії ми, скажімо так, забронювали земельні ділянки під продаж права на них оренди на аукціон, щоб ці земельні ділянки не переходили у власність, а переходили в оренду, щоб громада отримувала за це гроші, тому що ну, насправді здача в оренду для громади – це найкращий, найефективніший спосіб розпоряджатися земельним фондом. Але повторюю, що не все в силах міського голови, і із 27 голосів сесії від міського голови лише один голос. Звичайно, хтось може сказати, що у міського голови, мені вже неодноразово задавали це питання. В кулуарах є вплив. В кулуарах є вплив, але якщо ми візьмемо так особистості депутатів, то я думаю, ви знайдете не дуже багато депутатів, на яких я маю вплив. Серед них є вагомі аграрії, які, повірте мені, не дуже прислухаються до молодого, зеленого, на їхню думку, там, міського голови. У нас є політичні ветерани, ну, депутатів, які дуже часто зі мною вступають в дискусії, в перепалки на сесії. Тому ну, говорити можна дуже багато, насправді. Знаєте, хтось, не пам'ятаю, з великих сказав, що будь-яку людину можна переконати фактами тільки в тому випадку, коли вона не відкриває очі. Тому говорити, звичайно, можна дуже багато. Але, скажу так, ряд депутатів, те, що відбувається на сесіях, ну, простіше скажу. Мені не зрозуміло, коли для людини не проблема купити гектар чи два гектари землі, використовує це право на приватизацію, причому там неодноразово, да, там на себе родичі і таке інше. З іншого боку, звичайно, можна зрозуміти аргументацію депутатів, тому що право на приватизацію земельних ділянок прирівнюють до конституційного права на медичне, скажімо, обслуговування. Це саме, ну, можна сказати... Тонка грань, мораль і закон. Моралі і закон. Для мене було б, скажімо так, зрозуміло, якби, для прикладу, кожна із родин депутатів отримала по одній земельній ділянці. В принципі, це
в рамках моралі. Якщо депутат робить, він має щось отримати, тому що депутатство це не оплачено. Я розумію, їх ніхто за вуха не тягнув, але все ж таки, роботу вони повинні робити, якщо вони роблять її відповідально. Звичайно, це краще, коли хтось із місцевих людей отримує у власність землю в Таращанській ОТГ, ніж десь хтось з Херсону, з Миколаєва, хоча і такі заяви у нас були. І, звичайно, ну, хотілося б, щоб тих, хто взагалі не тільки з депутатів, там, з апаратом міської ради, хто отримує земельну ділянку, щоб він дійсно на ній працював, не банально здавав в оренду. Ну, от така от моя позиція, якщо коротко, якщо скромно, от, от по механізму впливу, знову ж таки, не договорив, неодноразово задавали запитання щодо блокування рішень. Так от, ну, є так умова. Ну, право вето ваше, так? Ну, умовно кажучи, тому що, ну, ви краще знаєте, можливо, ніж пересічні глядачі. Я цим правом користувався лише один раз, тому що, ну, дійсно, воно умовне, це право. Дійсно, міський голова може не підписати рішення, прийняте на сесії, але це теж не так просто. Тобто голова не може там, це хочу підписую, це хочу не підписую. Має бути обґрунтування, тобто я повинен підготувати обґрунтування, чому я це роблю. І потім я зобов'язаний дане питання повторно винести на розгляд чергової сесії, і депутати можуть перебити моє вето 2/3 голосів. І тому наскільки змусять вас його підписати? Ну, грубо кажучи, так. Один раз я цим правом користувався, коли виникло спірне питання по земельній ділянці, а саме по людському городу. Одним людям, скажімо так, які ну, претендували на город, який був не оформлений, я блоканув рішення, але депутати це підтримали, і людина, яка використовувала цей город, отримала власне його власність, а не інша людина, яка на це претендувала. Тому питання моралі воно відкрите, але я не моральний суддя, і тут якби за депутатів відповідати дуже складно мені. Хотілося б, щоб... Ну, є людина, яка працює з депутатами, яка, можливо, на мою думку, повинна їх якось з'єднати. Секретар Ради. Мені здається, чи я вірно розумію, чи ні, за рік не вдалося. Ну, я так розумію, ви не маєте впливу ні вам, ні секретарю. Коли стоїть питання якогось матеріального благополуччя особистого, переконати, да, їх. То дуже складно знайти аргументи. Я не скажу, що я говорив абсолютно з усіма депутатами, але ряд розмов я мав. В деяких конфліктних ситуаціях я переконував, там, скажімо, депутатів відступити так, на користь людям. Деколи прислухаються, деколи не прислухаються. От. Але ну, ситуація така, яка вона є. На жаль, впливу повноцінного змусити депутатів там, не голосуйте за своїх родичів чи щось таке інше, щоб ви розуміли про те, що я не живу, для прикладу, там, в Ківшовиці. Я не знаю, хто кому являється родичем. Про те, що депутат якось зв'язаний із людьми, які пишуть заяву на сесію, я дізнаюсь безпосередньо перед розглядом питань, тому що заява про конфлікт інтересів, як ви це мали тут часто бачити, озвучується безпосередньо вже на сесії. Тому таким чином, от, ну, в мене забирається цей час для того, як ви, наприклад, заяву про усунення конфлікту інтересів подавалась там за 2-3 дні. Бачучи цю заяву, я міг би підійти до того чи іншого депутата і провести там певну бесіду. Так як вони подаються безпосередньо вже на засіданні сесії, ну, в мене такої можливості немає. Тому. Ну, от, стосовно ж тієї ситуації, яка сталася у Ківшовоті, ну, яку всі побачили. Чи є механізм відновлення справедливості, ну, як так, щоб просто вирити, щоб ці земля цих ківшовицьких садків відійшла до громади або до мешканців Ківшовити? Взагалі механізми якісь є зараз? Бо ви казали, що ну, обратного права вже нема. Ну, законного механізму, ну, давайте так, по питанню конкретного депутата, конкретної земельної ділянки. Порушень закону ми всі прекрасно розуміємо. Нема. Відповідно, відмотати, да, скажімо так, назад можемо безпосередньо міська рада або прокуратура, яка виконує функцію державного представництва, державного обвинувачення і таке інше. Підстав у нас звертатись до суду, да, тому що без згоди людей, які оформили на себе ці земельні ділянки, ну, немає. Да, якщо не буде згоди, ми тільки в судовому порядку.
Ну, які підстави я зможу, от, представник міської ради, навести у суді? Люди нічого не порушили. Чому не забирати? Тому тут можливий варіант відновлення справедливості при виключно в тому випадку, якщо цього захотять власники, ті, хто скористувався правом на приватизацію земельних ділянок. Захотять вони цього чи не захотять? Напевно. Власне, ну, це питання піднімалось головою земельної комісії після останньої сесії, де, власне, Микола Григорович Водичко, він провів бесіду серед депутатів, акцентував на тому, що ми маємо все-таки не забувати про те, що ми прийшли сюди захищати не інтереси своїх сімей, а інтереси всієї громади. Це питання озвучувалось, і наскільки воно ефективне, ця бесіда, наскільки вона попливає, я не можу говорити. Ну, тому, ну, така ситуація. Ну, так, да, розуміння є, але деякі депутати ціною своєї недалекоглядності ставлять власний інтерес вище інтересів громади і усіх мешканців. Тому зараз в мене після цих роз'яснень таке питання виникає. Можливо, є смисл розпуску цієї ради? Переобрання? Знову ж таки, Верховна Рада – це Верховна Рада. Міська Рада – це міська рада. От, я вольовим рішенням, як Зеленський, розпустити Верховну Раду, ну, в мене насправді дуже мало таких механізмів. Чи задоволений я роботою? Давайте почнемо з міської ради. Ну, в принципі, якщо ми відкидаємо земельні питання, то є якесь чітке бачення спільне, є якийсь конструктив в нарадах, в усьому. Я не можу сказати, що там десь депутати ставлять палки чи не підтримують. Знову ж таки, розпустити міську раду виключно з моральних питань, ну, скоріш за все, що це, цю ініціативу визнають незаконною. Але повернемось до того, які ж все ж таки є механізми. Насправді варіантів не так багато, їх буквально два. Це якщо Таращанська міська рада протягом 3 місяців не збереться на сесію, угу. І той випадок, коли або рішення за результатами розгляду судових справ буде встановлено систематичне порушення закону міської ради, тобто систематичне прийняття незаконних рішень. Тоді це є підставою для того, щоб чи міський голова, чі люди, в інтересах яких приймалися ці незаконні рішення, звернулись до Верховної Ради про так званий розпуск міської ради. Але знову ж таки, навіть якщо такий прецедент стається, суд визнає незаконним рішення міської ради, людина зацікавлена, чи міський голова звертається до Верховної Ради, коли це питання розглянеться. На коли призначаться наступні вибори, невідомо. А допоки не пройдуть чергові вибори, ця рада залишається діяльною. Да. Тому, ну, складно. Ну, складно. Можливо, когось людей я засмутив, а когось депутатів порадував складність цього механізму. А як в теорії це, звичайно, можливо. І я скажу більше. Якщо я побачу, що дійсно, знаю, питання землі, воно морально дуже гостре, але якщо десь в плані роботи депутати будуть перешкоджати там не роботі міського голови, а реалізації програм для покращення життя в громаді, звичайно, я цим механізмом буду намагатися скористатися. Мені, можливо, простіше, тому що я юрист, я знаю, як це все, скажімо, юридично зробити. Ну, мені хочеться зазначити, що я цікавлюся роботою депутатів. Індивідуальною роботою. Так, кожного окремо. І теж хочу сказати на їх захист, є певна кількість депутатів, якими мешканці дуже задоволені. Є також певна кількість, які, на жаль, портять цю картину в сукупності. На жаль, це так. Насправді є депутати, які дійсно працюють, да. Які, можливо, там, ну, з юридичної якоїсь точки зору, там, слиняться, оформити якийсь там протокол засідання комісії, але є в мене депутати, які, я не буду називати прізвище, щоб когось не підняти, когось не, скажімо так, знецінити роботу, але є депутати, там ряд депутатів, які там, ну, треба терміново якась комісія. Виїзд комісії там, на сусідські війни будь-коли, і є от ряд депутатів, до яких я знаю, зателефоную там о 12 годині ночі. Хлопці, треба поїхати. Все, знялись, поїхали.
Є депутати, які вкладають особисті кошти. Є ряд таких депутатів, які допомагають громаді фінансово. Є депутати, які не працюють. Є, які не працюють, і які не завжди ходять на сесію. Тобто мені не зрозуміло, коли систематично депутат пропускає засідання сесії. Участь у сесіях, власне, це основне із завдань депутата. Да. Тобто ти йдеш на вибори для того, щоб покращити життя в громаді, але не ходиш на сесії. В чому суть і в чому логіка? Ну, мені не зрозуміло. Мати корочку місцевого депутата. Ну, статус, корочку. А який він дає статус? Але, ну, для прикладу, для мене статус і корочка – це більшою мірою не який статус, а коли ти просто усвідомлюєш всю цю відповідальність, яку в собі несе корочка, то інколи ти задумуєшся, а, можливо, краще було б без неї. Ну, тому, ну, складно. Складно, але йдемо вперед. Я скажу так. Завжди намагаємось якось згладити будь-які непорозуміння серед депутатів, тому що будь-які склоки, там, чвари, сварки, вони гальмують розвиток громади. Да, звичайно. Тому є косяки, є, але я повторюю, тут питання вже більше моралі, яке мають контролювати виборці, мають контролювати ті політичні сили, які висували цих кандидатів. Мені дуже цікаво подивитись, чи буде застосовано імперативний мандат, хоч від однієї якоїсь політичної сили. До речі, нещодавно в Ірпіні було застосовано імперативний мандат, якщо не помиляюсь, партія «Батьківщина» застосовала. Ну, зараз політичні сили, вони дивляться, хто застосує, щоб як ця процедура взагалі проходить. Але ще питання в імперативних мандатах. Дуже багато політичних сил, ні політради не сформовані, ні фракції. О, тут ще якби дуже багато таких юридичних питань. Я думаю, що десь місяця 3-4 ми почекаємо, і вже коли політичні сили проведуть в порядок усю документацію, тоді, тобто зараз чекати ще дуже рано, а питання імперативних мандатів ми побачимо місяця за 3-4. Ну, законом передбачено відкликання місцевого депутата, але сама процедура доволі складна, і зазвичай всі зупиняються тоді, коли необхідно зібрати підписи і там вказати прізвище, ім'я, по батькові, серію, номер паспорта. І люди вже не дають, тому що це під... і це людей ні-ні-ні, ми не будемо. Все-все-все. Це теж таке є. Давайте далі. Є така фраза: кадри вирішують все. Є така фраза. Да. І на своїй шкурі я до цього керував невеликим колективом. Коли я прийшов в дуже великий колектив, я зрозумів, що дійсно кадри вирішують все. Ну, от рік ви проробили, да? Чи вірно вами підібрані кадри та відповідають вони займаним посадам? От, прокоментуйте, як ви це бачите. Ну, ваша думка, тому що, бо питання люди задають. Які? Тому... Ну, от саме... Чи вірно підібрані кадри? Відповідають вони займаним посадам? Дивіться, скажімо так, ті кадри, влаштовуючи вас вони вас? Ті кадри, які безпосередньо підібрані мною, да, це там заступники, керуючі справами, це ті люди, кандидатури, яких я подавав, 100% так. Ті керівники, ті фахівці, які приходили через конкурсний відбір, тут ми виходили з тих кандидатур, які подані. І повірте мені, що взагалі процедура цих конкурсних відборів – це таке реаліті-шоу було. Ми бачили все. Я особисто в цей період, коли ми формували штат, от, а штат у нас, ну, якщо ми візьмемо всі сфери, які охоплює міська рада, там, медицину, освіту, культуру і сам апарат міської ради – це понад 2000 людей. Але що стосується, власне, от нових відділів, нових там, штатних одиниць, я пережив і дзвінки, і там, варіанти вирішення питань, щоб саме та людина пройшла. Різні варіанти, і так як там неодружений там, намагались брати і красою, і ну, пережив насправді дуже багато. І разом з тим дуже, ну скажімо так, з багатьма людьми, навіть товаришами, я зіпсував відносини, тому що ми працювали виключно, конкурсна комісія працювала виключно виходячи з професійних якостей. Тобто просто бути хорошим парнем чи дівчинкою, це не професія. Було замало. І ну, реальні факти, коли
я не брав хороших знайомих, хороших друзів, які сьогодні не вітаються до мене через це. Тому що завжди, коли навіть там у себе на фірмі, коли я брав на роботу там своїх знайомих, тому що ну, на фірмі ти береш тих, кому ти довіряєш, то я попереджав, що в житті, коли ми там відпочиваємо, я Михайло. На роботі я дуже злий, противний, вредний, прискіплююсь до всього. І тому, якщо ви готові до цього, до злого Михайла, да? Тому що керівник великого штату, він не може бути добрим в апріорі. От. Тому підбирали через конкурс, і сказати, що все ідеально, я, звичайно, не можу. З деякими людьми ми прощались. Є косяки абсолютно в усіх, в тому числі і в мене. Не помиляється той, хто не працює. Загалом командою я задоволений. Я задоволений. Ми постійно спілкуємося з начальниками відділів, зі старостами. І от, ну, багато запитують, двоє старост звільнилось, ви їх звільнили. Ні. Причому, що це одні із найкращих старост пішли, і для мене це була втрата, як для керівника, так і для людини, тому що люди, які повністю віддавались роботі господаря села, і там люди пішли виключно по сімейних обставинах. Були ряди звільнень, були позбавлені премій, були в нашій практиці догани, і ну, станом на сьогодні я задоволений своєю командою. Дійсно є, от, якщо ми візьмемо апарат міської ради, це дуже дружній колектив. Начальники відділів, всі постійні наради, ми постійно спілкуємось. Але якщо є косяки, грубо кажучи, я на це очі не закриваю. І всі знають, що краще не косячити. Ну, сьогодні в мене дві пояснюючі записки було написано. Тому, знову ж таки, в тонусі знаходиться. В постійному причому тонусі, це не секрет, що у нас апарат під відеонаглядом, і в старій будівлі мерії, і тут, і всі знають, всі тарачани знають, що раніше, скажімо так, після там обідньої перерви, якщо мова йде там про 15:00, в принципі, я і сам знаю, що я вже не збирався до ранньої санкціонування, тому що, ну, мало кого залишиш на роботі. Ну, от, зараз всі прекрасно бачать, що до 17:00 ви можете зайти без 10:17 на роботу, і відповідний спеціаліст буде на робочому місці. При виході, при вході в міську раду фіксується, людина приходить, вказує час, в який вона прийшла, і якщо не дай Боже, я подивлюсь, що людина прийшла о 8:05, а вказала, що вона прийшла о 8:00, людина понесе суворе покарання не через спізнення, а через обман. Ну, тому що це дві принципові різниці. Спізнення на 5 хвилин не так критично, як обман. І всі це, зрештою, знають. Всі знають, що Михайло Юрійович дуже строгий, похмурий, завжди говорить голосно і чітко, але в той же час, коли є за що похвалити, ми хвалимо, прем'єруємо. Тому, ще раз повторю, кадрами я задоволений. Якщо в людей є скарги, я завжди кажу, я ще не можу подолати в людей цей соціальний терор соціальних мереж, коли мені на когось скаржиться не письмово, а скаржиться в Фейсбук. Хочу окремо наголосити. В Фейсбук я заходжу вкрай рідко, я заходжу написати привітання, зробити якийсь пост в силу там недавньої хвороби, я намагаюся не псувати собі нервову систему. І вкрай рідко читаю повідомлення у Фейсбуці. Тому що був випадок, коли я навіть лежу в лікарні, до мене звертається мама однієї дитини за допомогою, і не просто текст, а скидає відео цієї дитини. І в мене просто все, що я лікував до цього повідомлення, воно все зійшло на нівець. Ну, пам'ятається та ситуація. Тому, якщо є скарги там на працівників будь-якого рівня, вищого керівництва, начальників відділів, спеціалістів, пишіть скарги, і я обіцяю, якщо ці скарги будуть обґрунтовані, ну, жоден косяк моїх працівників, він не буде не наказаний. Зрозумів. Ну, ось продовження питань щодо землі та кадрів, що було останнє запитання, яке нам надійшло на пошту, звучить так.
чому майже всі працівники нинішнього складу міської ради та багато їх родичів отримали земельні ділянки по 2 гектари, чого не було при попередніх складах ради Привілієву, Горобченко, Петрійчуку. Прокоментуєте? Прокоментую, звичайно. З останнього, що такого не було раніше, це не зовсім так. Не хочу конкретні приклади наводити, я думаю, хто в темі, хто слідкував за сесіями різних рад, той знає, про що йде мова. Але повірте мені, що це не так. Щодо майже всі, знову ж таки, це не геть правда. Якщо говорити конкретно, я знаю, що багато людей з апарату міської ради скористалися правом на приватизацію. І можу зазначити наступне. Ці заяви писались не в перших рядах, це я даю, гарантую. Але коли мої працівники, повторюю, більшість з них має юридичну освіту, розбираються в землі, в архітектурі, коли мої підлеглі бачать, що йде, умовно назвемо, атака на земельний фонд громади з боку не місцевих жителів, а з боку депутатів. Як ви гадаєте, в людини з'явиться право, з'явиться бажання скористатися своїм правом, коли вона бачить, що цим правом користуються всі. Звичайно, більшість людей з мого апарату, які написали ці заяви, вони зі мною радились. Можна ми напишемо чи не можна? Як юрист і як керівник, я не міг сказати, що не можна. Тут кожен обирав сам. Дехто не писав. Але жодному з працівників я не міг собі дозволити сказати, що через те, що ти працюєш в міській раді, ти повинен позбавитись права. Тому що, я повторюю, я вже зазначав, що в принципі можна порівняти право на медицину і право на отримання земельної ділянки – це рівні права, записані в Конституції. Але зловживань у отриманні цих земельних ділянок, щоб там вся сім'я там, чи таке інше, такого не було. По одній ділянці писали люди, але повторюю, це не майже всі і це не більшість. Це певне коло людей, які, скажімо так, в темі земельних питань, як це оформити і таке інше. Мораль, знову ж таки, коли я прийшов, йшов на вибори, коли йшли депутати, ми всім розказували, що це ідея. Працівники апарату міської ради – це менеджери, це персонал. Тому утотожнювати апарат міської ради з депутатами в апріорі не можна. Тому що хтось працює в медицині, хтось працює в колгоспі, хтось працює в міській раді. Тому тут я більше стою на захист своїх працівників і скажу, була можливість, скористалась правом. Але зловживань я не допускаю таких зловживань. Принаймні під моїм контролем такого не було. Скажу так, принципової різниці між журналістами так званого радіо і працівниками апарату немає, правда ж? Але навіть працівники так званого радіо, не нашої громади, писали заяви на землю. Тому... Я так бачу, у вас якась чорна кішка. Ні, це для прикладу просто. Я зрозумію. Але ще один момент, який важливо зрозуміти. 4000 заяв. Коли мені приплітають тих чи інших людей, що це люди пов'язані з Кривошеєм. 4000 заяв. В Кривошеєва на Фейсбуці понад 5000 підписників. Кривошеєва в Ютубі майже 8000 підписників. Сотні заяв, написаних на земельні ділянки, як мінімум 20 людей, яких я знаю, з якими знайомий і таке інше, яких умовно або теоретично можна якимось чином підв'язати. Тому, якщо ми візьмемо співвідношення заяв, написаних на земельні ділянки, нехай там 15 людей з міської ради скористалися, 4 тисячі. І 15 людей. Тому маніпуляції є зловживання, ми проговорили ці питання, а є відверті маніпуляції. Тому що, знову ж таки, я знаю, що інтерв'ю треба проводити більш лаконічно, але не можу не сказати. Критика Кривошеєва і його команди
Вона розпочалась ще навіть до того моменту, коли Кривошиїв не прийшов крісло міського голови. Якщо ми задаємо передвиборчу кампанію, в якій ви так само брали участь, ви можете сказати, ну можете, я думаю, що вас не буде підстав не погодитись, що найбільшу атаку критики отримав саме кандидат Кривошиїв та його команда. Так. Але, як на мою думку, сама передвиборча кампанія була доволі в рамках. Ну, серед, ну, серед кандидатів, так. Я для себе проаналізував соціальні мережі там, за останні 5 років, як критикували владу тоді. Так от я, це вже так, відволічивнись від теми, я знайшов 12 постів з критикою там, мера, голови села і таке інше за 5 років. Можливо, я погано шукав, але я потратив на це дуже багато часу. 12 постів. Якщо ми проаналізуємо рік, коли керує Кривошиїв та його команда, ну цієї критики дуже багато. І я для себе просто хотів, ну, хочу зрозуміти, чи дійсно ми щось робимо не так, чи ця критика в якійсь мірі вона не ґрунтована. І я розумію, що наша команда стала жертвою своєї відкритості в соціальних мережах. Тому що мало хто з попередніх керівників був в соціальних мережах наскільки активний, як ми. Плюс керівників було голова адміністрації, голова районної ради, голова Таращанської міської ради. Було 27 сільських голів, тобто було 30 керівників. І якщо мешканці Кімшовати в своїх проблемах могли б звинувачувати голову сільської ради на той час, то зараз мешканець будь-якого села, міста, в усьому, якщо в нього щось, ну, в житті в громаді не складається, винуватим робить мера. Тому що мер на сьогодні один. Не 30 керівників, а один. Тому став трошки легше дивитись на ці критики. Крім того, проаналізував активних коментаторів. І я думаю, після каденції, якщо ви захочете, ми з вами поговоримо. І я вже тоді можу пройтись по більшості коментаторів і пояснити, чому так. Тому що більша кількість таких активних коментаторів, вся критика зав'язана на особистій інтересі. Але про це я не буду говорити, допоки я на посаді. А вже коли моя каденція закінчиться, от тоді більш емоційно, більш відкрито я зможу пролити світ на, власне, на цей хейт в інтернеті. Ну, медійну складову, вона і від вас зійшла. Ви медійна персона були до цього, тому тут... Ні, так я ж кажу, ми стали... Ініціативи наказують. Да, ми стали жертвою своєї активності в соціальних мережах, і тому... Хоча, ну, знову ж таки, є критика, яка була доречна, там, коли провалився водовідведення по вулиці Чкалова. Да? Якби не було цього у Фейсбуці, я про це, ну, дізнався набагато пізніше. Коли там на стадіоні «Колос» були питання з облаштуванням благоустрою, знову ж таки, швидше, да, найоперативніше я дізнався в соціальних мереж. Тому в цьому є і свій позитив, і коли ми десь дійсно нам треба на щось звернути увагу, ми це сприймаємо абсолютно нормально. Ну, ви зачепили медицину, це якраз третій пункт вашої програми. Здорова Таращанщина. Да. Передбачає всебічну підтримку медичної галузі. Ну, якщо первинна ланка, центр первинної допомоги медичної, медика, ще справляється, тому що є і по селах ставлять і нове обладнання, і працюють, і люди задоволені. Ну, є певні завжди. Найгаразд, але то міська лікарня відстає. І дійсно є багато скарг від громадян, навіть серед працівників є, але вони не афішують свої ім'я. Я знаю, що на це було звернено вами увагу, і навіть була благодійна допомога завдяки співпраці з громадською організацією «Салим», передали обладнання. Але гостре питання нестачі молодих спеціалістів. Ось, наприклад, в Білоцерківському медичному вузі навчається багато таращан, ці молоді. Можливо, ви думали над тим, як їх заохотити до роботи у власній громаді, у власній? І чи планується підтримка молодим спеціалістам? От як це вирішити? Так, давай... Що ви плануєте? Я зрозумів. Я коротенько пробіжусь, власне, що було зроблено для покращення медицини за цей рік. А потім прийдемо до, власне, покращень. Так? І, ну, за цей рік, взагалі, от медична галузь, так як я не медик, але вона для мене така трошки складна, але, ну, працюємо в цьому напрямку, і це такий основний із таких
основний, один із основних аспектів життєдіяльності громади. Так от, хочу, щоб громада розуміла, яким чином ми впливаємо на, взагалі на роботу медицини. Таращанська міська рада міським бюджетом фінансує виключно енергоносії. Все решта йде від НСЗУ, Національної служби здоров'я. Тобто заробітні плати, це все ну, перекриває держава. В цьому році, як на мій погляд, трошки абсурдна така ініціатива була з боку Департаменту охорони здоров'я. Все, тобто під загрозою закриття нам виставили ряд ФАПів, де мають бути пандуси. Пандуси мають бути, звичайно, але коли мова йде про старі будівлі, ну, скажімо так, ми не вважаємо, що пандуси – це прямо те, без чого не може бути ФАПу. А нам поставили задачу, якщо якщо пандуса не буде в тому чи іншому ФАПі, він закривається, все, не обговорюється. От. І значна сума коштів була виділена міською радою саме на побудову цих пандусів. Це як і в первинній ланці, так і в вторинній. Ми це зробили. Пандуси дороговартісні, робили, скажімо, матеріали закуповували. Ну, ми зараз вчимось взагалі заощаджувати бюджет, тому багато чого ми робимо самі. І, власне, ми закуповували матеріали, а самі роботи виконували або працівники лікарні, або працівники благоустрою. Підтримка. Йдемо далі. Співпраця із Селим і з Францією. От. Було розмитнено фуру вантажу, бо там медичне обладнання, обладнання для соціальних працівників. Сьогодні, саме сьогодні, урочисто Селим передав нам документи на ще один вантаж, який вже розмитнений, де також дуже багато гуманітарного вантажу. Загалом привезли ми за два рази 10 тонн. 10 тонн гуманітарного вантажу, в тому числі для медичних працівників, для пацієнтів. Там дуже зручні європейські сьогодні. Побачив, ліжка були першого разу, зараз столик. Я не можу зрозуміти, що за столик. Це столик для того, щоб він такий механізм, коли він заїздить під ліжко, і пацієнт, будучи в своєму ліжку, облаштовується такий столик. Дуже зручно. Одяг для медичних працівників. Крім того, вчора мене порадувало новиною, що все ж таки посольство Японії підтвердило те, що наша лікарня отримає новий рентген-апарат. Дороговартісний, все, ми взяли участь у гранті, ми його успішно виграли. От. Крім того, зараз вже розпочинається завантаження третього етапу гуманітарного вантажу з Франції. Салим. От. Загальна вартість, її дуже важко так порахувати, цього всього, але... Ну, більше декількох мільйонів. Ну, до десятка. До десятка мільйонів ми дійдемо. Тобто, знову ж таки, от, не, ну, давайте так. Це сказати, чи це заслуга міської ради? Ну, Салим в Тараші дуже давно, але цього не було. Тому, все-таки, я можу з певністю сказати, що саме завдяки моїй дружбі, моїй співпраці з Салимом, от, ну, сьогодні за рік 10 мільйонів позабюджетних грошей у вигляді медичного обладнання. Дуже багато сьогодні було споряджень для діток хворих на ДЦП. Дуже дороговартісне обладнання, яке батьки, ми розуміємо, що батьки не в змозі там собі купити. Дуже багато інвалідних візочків, дитячих візочків. Ну, дуже всього багато. І ми дуже раді, що Франція нас в цьому плані підтримує. Звичайно, десь почуття гордості, воно так пригасає, коли ти розумієш, що ти собі цього дозволити не можеш в громаді, а хтось тобі це віддає. Але я свято вірю в те, що спільними зусиллями, ну, можливо, колись ми будемо в змозі надавати таку допомогу іншим громадам хоча. Щодо молодих фахівців, дійсно, в нас це велика проблема, тому що ну, медичні працівники у нас досить такого поважного віку, да, серйозного віку. Молодих фахівців дуже мало. Ми знаємо, як пройшла медична реформа, і пройшла вона з гаслом «Гроші йдуть за пацієнтом». Тому я прекрасно розумію молодих фахівців, що в Таращанській громаді ну, не буде такої кількості пацієнтів для того, щоб молодий фахівець міг отримувати ту зарплатню, яку він, для прикладу, може отримувати в Білій Церкві або в Києві. От. Все ж таки там зарплатні краще.
Але ну, ми шукаємо зараз варіанти заохочення. Ми, це щодо Японії, посольство Японії, це далеко не останній, скоріше, перший грант, в якому ми взяли участь саме в напрямку медицини. Тому ми зараз продумуємо варіант забезпечення житлом. От. Це питання взагалі, забезпечення житлом з боку органів місцевого самоврядування, воно таке дуже гостре, відкрите. Я пізніше, конкретніше зупинюся. Соціально, так. Чудово. От. У нас є можливість облаштування будинку лікаря, який, власне, і був на території лікарні. Така можливість є, зараз ми над цим працюємо. Це гуртожиток, так? Ну, будинок лікаря – це будинок, який знаходиться на території лікарні, де, власне, колись жили лікарі, які були не місцевими. Він, ну, умовно кажучи, гуртожиток, він зараз в такому занедбаному стані, але ну, стоїть питання про його відновлення. Як, скажімо так, відновити його ми можемо дуже швидко, зараз поки що ми не вкладаємо туди кошти, тому що є більш гострі питання, але якщо таке питання виникне, в принципі, я можу стверджувати, що ми зможемо забезпечити молодого лікаря, який буде потребувати житлом, принаймні на час його виконання службових обов'язків у нас в громаді, зможемо забезпечити дахом над головою. Тому, ну, отак, якщо коротко, то в мене по медицині, напевно, все. Ми працюємо, допомагаємо, чим можемо. Людей за руки притягти, ну, це дуже складно, але по мірі, скажімо, необхідності, ми готові долучитись до покращення умов життя лікарів. Щодо скарг, от ви так заакцентували, що первинна ланка впорується, поліклініка, там, друга ланка трошки інакше. Скажімо так, звертали увагу, скарги там усні, вони були, але ну, офіційного підтвердження в мене немає. Жодної письмової скарги на керівництво нашої Таращанської лікарні в мене немає. Ті питання, задачі, які ставляться керівництвом міської ради перед керівництвом лікарні, вони виконуються. Тому, ну, в деякій мірі мені якби трошки дивно. Якщо такі питання є, тим паче серед персоналу, ну, в чому проблема, прийти про це розказати, довести це. Я повторюю, коли... Страх. Ну, страх чого? Звільнити. Звільнити можна тільки тоді, коли є за що звільнити. Звільнити державного службовця або посадову особу органу місцевого самоврядування, тим паче там лікаря, ну це не так просто. Не можна людину звільнити просто так, що... Відношення до нього, потім яке буде. Це ж, ну, людська психологія така, тут нічого не зробиш. Ну, питання знову ж таки, якщо будуть скарги, і це буде аргументовано. Відділ кадрів проводить службове розслідування. За результатами проведення даної перевірки буде прийнято рішення. Звільнення, догана, позбавлення там премій і таке інше. Ми на це очі, я повторюю, не закриваємо на косяки своїх працівників. І якщо буде доведено цей факт, винна особа понесе покарання. Поки що в мене офіційних скарг на керівництво чи то первинної, чи вторинної ланки немає. Тому і, ну, обговорювати це питання, я думаю, це некоректно. Тому що поки що це все на рівні чуток. Воно було, я можу розуміти. Так. Наступна програма «Освічена Таращанщина». Так. Поліпшення матеріально-технічної бази навчальних закладів Таращанщини, безбар'єрний простір та розвиток інклюзивного навчання, підтримка талановитої та оборонної молоді. Знаю, що в цьому році було проведено оптимізацію до навчальних закладів. Рішення непопулярне, але необхідне на часі. Так складається ситуація. Була на минулій сесії чи на виконкомі говорили, що державна субвенція була видана на тренажери, ще на освітні кабінети, STEM освіта, новітня школа, українська новітня школа. Ноутбуки надали вчителям, тобто робота йде. Новий харчоблок Семеринівка отримує, 800 тисяч отримує Ківшова та на цю інноваційну школу. Тренажери, от, все це є, робота ведеться. От, для прикладу, щодо непопулярного рішення оптимізації закриття школи, дійсно це рішення було непопулярне, але вкрай необхідне. Хоча за цей рік ми планували закрити 5 таких шкіл, тому що критика буде постійно, але не може бути школа, де 2-3 дитини в класі. Це раз. Більше того, ми вже дійшли до того, що у нас є школи, де немає першого класу, немає другого класу. І закриття оцього одного об'єкту,
сьогодні заощадило 3,5 мільйона гривень. Це дає нам змогу покращити умови, в тому числі там інклюзію, тобто направити ці гроші, зробити перерозподіл і закрити ті питання, які стоять гостріше. Я зараз, ну, в принципі, думаю, що ті, хто були проти закриття саме того закладу, сьогодні трошки по-іншому дивляться, тому що діти навчаються в кращих умовах, діти навчаються в більшому соціумі. Загалом, простіше кажучи, діти розвиваються. Да, краще. Наша мета не закрити, скоротити школу. Ми максимально намагались і зберегли ті штатні одиниці, які могли постраждати внаслідок закриття. Тому наша політика, вона не агресивна, там, знаєте, до якоїсь конкретної школи, а ми дійсно це все спрямовано на покращення умов навчання саме дітей. Повторю, коли я відвідував інші громади, які набагато раніше, ніж Таращанська, працювали в форматі ОТГ, все, що перше, що мені говорили міські голови, що поки ти не наведеш лад з оптимізацією шкіл, грошей в громаді не буде. Знову окремо наголошу, 226 мільйонів загальний бюджет, 151 мільйон – це освіта. Тому, але і знову ж таки, державна субвенція в цьому році зменшилась на 3 мільйони, майже по всіх ОТГ, ну плюс-мінус. От. Поступово нас до цього спонукають. Енергоносії ми пам'ятаємо, що мало бути. Чесно кажучи, я коли почув, коли були ці перипетії з газом, коли президент з телевізора говорить, що газ буде в тих громадах, де голови ОТГ спрацюють, ми щодня засипаємо на Нафтогаз листами з проханням укласти цю додаткову угоду на 16.70. Нам ніхто не відповідає, а комерційні пропозиції поступово-поступово виросли до 52 гривень за кубічний метр газу. І я розумію, скільки в мене шкіл опалюється газом. Ну, це був такий дуже-дуже складний етап в житті. І дякувати, да, дякувати Богу, що все ж таки на цій цифрі зупинились. Хоча навіть оця ціна, яка на сьогодні, там понад 16 гривень, вона дуже вдарила по бюджету. Тому що на початку року ми закладали, там, умовно кажучи, 9 гривень за куб. Майже в два рази виріс, але разом з тим ми впорались, вистояли. І сподіваюся, що таких сюрпризів з боку держави в подальшому буде якомога менше. Ну, ще одне питання. В громаді є центр дитячої творчості, музична школа, так, спортивна школа, приватні спортивні клуби. Спорт і мистецтво. Так? Так. Науки тут нема. Чи плануєте ви або є якісь думки щодо відкриття дитячого наукового центру, де буде робототехніка, знає, фізика, хімія, біологія? Та як ви бачите заохочення? Бо зараз діти. Ну, як ми знаємо, тіктоки, всі ці. Ну, це речі, проблема. Так? Я це сам проблема. Батько. Як заохотити це? Ну, дивіться, поки що про створення. Від цього залежить і майбутнє. Ми це прекрасно розуміємо. Поки що про створення там наукових центрів. Поки що мова не стоїть, поясню чого. Ми, по-перше, беремо зараз участь у граді по створенню молодіжного центру, де ми будемо намагатись молодь залучити до різноманітних сфер життя, спорт, наука в тому числі. От, сподіваємося, що ми зможемо перемогти в цьому гранті. Ми всі умови, які перед нами ставились, виконали. Але питання ще стоїть і в тому, щоб оптимізувати те, що вже є. Те, що на нашій базі. Для мене було дивним, коли ми дізналися, що в гаражі старої міської ради, старої будівлі міської ради, лежать новенькі, ну, більше 3 років лежали новенькі запаковані тренажери. От вони просто лежали. А якщо ми зайдемо в зал спортивної школи, да. Ну, ті тренажери, я ще пам'ятаю, я в 2 класі пішов на секцію греко-римської боротьби, я займався на тих тренажерах, які сьогодні стоять. Тому зараз мною поставлена задача зібрати ці тренажери, подивитись, максимально оновити спортзал в спортивній школі, все те, що в спортивній школі, відреставрувати, відремонтувати, і ми плануємо відкрити дану секцію важкої атлетики в селі Лука. Угу. От. Крім того... Це не тільки там, чи в Тараші, чи в Луці. Тобто ми оновлюємо в Тараші, в ДЮСШ, і відкриваємо філію дитячої спортивно-юнацької школи в Луці, де буде тренер і де буде спортзал. І з місцевим депутатом, і старостою ми вже проговорили можливе місце локації.
І ну, от така от робота планується. Крім того, Кіпшота отримала тренажери. Крім того, за, скажімо так, завдяки співпраці з деякими депутатами, з бізнесом, з обласним депутатом, з депутатом Верховної Ради, за сьогодні ми поставили, облаштували, ну, загалом до кінця року нам вдасться побудувати близько 15 спортивних майданчиків по ОТГ. 15. Там, ми знаємо, в Потоках я з депутатом Віталієм Кошком за власний рахунок побудували, в Лісовичах побудували. Це невеликі, не супер спортивні та модні такі сучасні тренажери, але разом з тим там можна займатися, і для елементарних вправ вони придатні. В Станишівці силами депутата Рибалка встановлено цей сучасний спортивний комплекс в рамках ну, програма президента «Доступний спорт» реалізована шляхом фінансів місцевого депутата. Тому що програма є, фінансування на неї нема. В Станишівці такий майданчик облаштований. Сучасний, ну, насправді дуже крутий. Колюх Валерій, депутат Верховної Ради, профінансував ряд майданчиків по ОТГ. Лука, зараз чіткий перелік не зможу дати, так само там із обласного бюджету за підтримки Пасічнюка добудований майданчик, який свого часу почав будувати я, добудований майданчик в селі Кислівка. Загалом близько 15 майданчиків, якщо ми візьмемо і дитячі майданчики, ну це буде близько двох десятків от таких майданчиків буде встановлено по ОТГ, два з них буде в Тараші. Тому в цьому напрямку працюємо. Декілька слів. Ну, підтримуємо, тому що у нас дуже талановита насправді молодь, і вишиванка, і гармонія кіпшовацька, просто обожнюю. Тому музична школа. От. І ну, підтримуємо. Проблемних таких місць якби немає, тобто це самодостатні колективи, як викладацькі, так і власне артистів юних. От. Але знову ж таки, от мені дуже боляче і прикро, ви знаєте про цю ситуацію з громадою католиків. Да? Mm-hmm. Коли дітей просто є бажання ну, виставити із музичної школи і ну, типу селіть їх де хочете. Ми то в цьому напрямку працюємо, тому що я знаю, як прописано законодавство в цій сфері. От, і що рано чи пізно може настати час, коли ми будемо змушені виселити звідти музичну школу. Я сподіваюся, що цей час ніколи не настане, але ми до цього готуємося, готуємо варіанти. І от, ну, от такі от моменти, я просто ну, в деякій мірі в голові не вкладається, як можна взагалі в цьому напрямку боротись з дітьми. Тим паче, що якщо копнути в історію, як ця будівля перейшла взагалі від церкви до влади, так цю будівлю ну, ніхто не забирав. Ця будівля була покинута на той час священником, який просто полишив її. І я зрозумів би, скажімо так, якби ця будівля використовувалась як склад, як комерційна нерухомість, тоді да. Я людина віруюча в Бога, але я там нічого не маю проти там, католиків, не підтримую там, більше християн, ніж католиків, там, протестантів. Я, скажімо так, не скільки маю відношення до конфесії, скільки до Бога. Але в деякій мірі от, мене просто обурює, коли люди називають себе віруючими в Бога і воюють по факту з дітьми. Це питання, от, ми, звичайно, будемо захищати це все, але повторюю, що закон не дуже захищає в цьому плані дітей і ОТГ. Да, я не понаслишки знаю про це. Про це я теж виказував свою думку щодо цього. Це ж, да. Так. Треба шукати, як ти мовити, баланс. Ну, ну, якщо, щоб вирішити, треба шукати баланс, але це тема окрема. Ну, колись поговоримо. Да. Давайте до наступного пункту перейдемо. Соціальна Таращанщина. Так. Всебічна соціальна підтримка земляків, які опинилися в складному життєвому становищі. Соціальний захист учасників АТО, воїнів-інтернаціоналістів, ветеранів, підтримка родин загиблих, учасників бойових дій. Посилений захист громадян, які потерпіли від аварії на Чорнобильській атомній станції. Mm-hmm. Що по цьому питань практично не було? Є одне питання. У нас є програма отримання квартир
діє така програма на Таращанщині, і як потрапити до черги або отримати? Є така можливість взагалі? Стати на чергу є. Це все прописано і дуже багато. Ну, робота ця дуже так активно ведеться. Питання в тому, що черги є, але станом на сьогодні в Таращанській громаді навіть не було проведено реєстру безхозного майна, яке б, скажімо так, в Таращанській громаді немає жодного комунального майна, чи то квартири, чи будинку, яке б можна було передати до цього житлового фонду. Крім того, до 2020 року не проводилась систематизація, реєстрація, виявлення безхозного майна. Тим паче не проводилась робота по оформленню його в комунальну власність, а ця процедура передбачає тільки судові засідання. Тому нами зараз ця робота ведеться. Але так як вона не велась там 30 років, от зараз просто опрацювати. От є будівля, всі в селі знають, що в цій хаті вже ніхто не живе 20 років. Але наша задача перед тим, як починати будь-яку роботу, перевірити, а чи немає спадкоємців десь там в іншій країні, ще десь. Тому що, як показує моя практика адвоката, як тільки ти починаєш десь в якомусь напрямку працювати, який до цього нікому був не потрібен, раптово з'являються там люди, які згадують, що це майно там має бути їхнім. Це дуже клопітка і об'ємна робота. За рік ми при всьому бажанні з нею не впорались, і я навіть не знаю, чи там року наступного нам вистачить, але ми в цьому напрямку працюємо. Перед нами стоїть досить таке серйозний виклик і велике завдання провести роботу по оформленню. Майно безхозне є, його дуже багато. Зараз ми в цьому напрямку працюємо. Існує державна програма щодо компенсації на придбання житла. І в цьому році близько там 5 людей мали можливість скористатися цією програмою. Тому, відповідно, так як наш бюджет ще досить такий, знаєте, нестабільний, в нас такої програми станом на сьогодні немає, але ми працюємо. Знову ж таки, от в усіх питаннях згадуються учасники бойових дій АТО, але чомусь дуже мало присвячується уваги дітям, соціально незахищеним дітям, котрі потрапили в складні життєві обставини, дітям хворим там змалечку. От цього року вперше за рахунок місцевого бюджету ми мали можливість дітей, які потрапили в складні життєві обставини, відправити на відпочинок. Програма «Турбота». Це була окрема програма по службі у справах дітей. От саме щодо відпочинку дітей. Діти повернулись просто задоволені, але знову ж таки, діти і раніше їздили, але просто мало хто акцентує увагу на тому, що це саме за кошти місцевого бюджету. Знову ж таки, гуманітарні вантажі із Франції. Дуже багато речей було направлено в сім'ї, які там соціально незахищені. Комусь були надані інвалідні візочки, комусь велосипеди. В тій сім'ї, де є діти, і ми знаємо, що вони не в змозі купити собі велосипеди. Комусь якесь інше медичне обладнання. Тому от соціальний захист ми йому приділяємо дуже багато уваги. Для атовців окремо з місцевого бюджету була розроблена програма компенсації проїзду міжміського сполучення. Не всі нею задоволені, тому що квиток треба купити, потім занести в соцзахист. Але коли люди приходять, я їм це поясню, що на сьогодні закон передбачає цю допомогу адресно. Тобто я не можу, ми не можемо давати дотації перевізнику. Ми можемо компенсувати виключно кожній людині. Адресна допомога. Це багатьох не влаштовує, тому що раніше було простіше, перерахували гроші перевізнику, от, і там уже перевізник визначав, скільки, як, хто має їхати. Коли ж ми цю програму приймали в себе, депутати зрозуміли, що важче контролювати, і потім ці зміни в законі, тому ця допомога адресна, але ми про це пам'ятаємо. Хоча для мене дивно, навіть от коли там стояло питання медичних оглядів, да, військовозобов'язаних, компенсація проїзду, навіть ті гроші, які ми заклали, вони до кінця не використалися. Якщо ми беремо проїзд, компенсація проїзду, ми просто для початку заклали 250 тисяч, а використали ледь більше 50. Угу. Тому чи мало їздять, чи не знають, так? Хоча робота постійно проводиться, ми говоримо з представниками там, громадських організацій, які представляють ті чи інші там, категорії, да, там, ветеранів війни, учасників бойових дій, таке і інше. Старости на місцях проводять серед учасників АТО, проводили ці консультації. Чому так?
ну, мені важко пояснити. Але ми в цьому напрямку працюємо і будемо працювати і надалі. Світлофори. Світлофор. Питання. Коли вони нарешті оживуть? Ми в себе в колективі вже так почали жартувати, що це пам'ятник імені Олександра Похилого. Це він займається, да, цим? Да, це безпосередньо сфера його зони відповідальності. Скажімо так, якби все залежало від нас, світлофор працював би, ну, напевно, ще злітку. Тобто нами проведені всі необхідні роботи, нами закуплені всі матеріали. Весь пакет документів, які треба було, необхідно було подати в різні служби, от, ми переробляли три рази. Не тому, що десь ми неправильно щось зробили, а тому, що кожного разу хтось згадував, що, а ви знаєте, ще треба ще рішення сесії, ось таке от, зробили. А ви знаєте, треба ще ось таке от рішення сесії. Ну, всі кола аду ми пройшли, і у нас замлинка тільки на Київобленерго. Але так, як мені сьогодні доповів безпосередньо Олександр Похилий, вже це питання вирішено, і, ну, до нового року світлофор має запрацювати. Все куплено, всі умови по проєкту виконані, все обладнання закуплене, питання виключно в підключенні, тобто і в запуску електропостачання. От, ми і землю вже під світлофорами мусили оформляти, потім там були спори, чи це одна ділянка, перехресті, чи, ну, загалом дуже багато таких бюрократичних питань. Тому все ніби вже пробігли, ну і нових сюрпризів там з боку організації, від яких це залежить, не буде, і до нового року ми будемо мати світлофор. Ваші слова до Бога в уші, да? Тут багато питань було, я з'єднав питання пішохідного переходу біля Аврора. Я зачитаю вже разом. Продовження прокладання тротуарів по Сікевича, Тараща, по колгоспні, коли зроблять дорогу, це все по дорогу. Чи зроблять тротуар від нового кладбища? Частина дороги від ветеринарної клініки лікарні до вулиці Грушевського. Тротуар в Ківшовоті, який ви зазначали літом на зустрічі з Ківшовицькою громадою, в сторону Кислівки. Так. Богдана Хмельницького, тупікова вуличка, хоча б грейдер просять загнати, бо ями по коліно. Бо там є такий... Так. Ну, все, дороги і все це з'єднав, тому що не, між Сенатом і Водолієм, коли буде асфальтне покриття. Тобто багато таких питань, але якось загальнити. Я так розумію, є якийсь план, і це буде поетапно, попланово. Дивіться, я вже коли зазначав, чи в прямому ефірі, чи не, що для того, щоб зробити, там, для прикладу, капітальний ремонт дороги, потрібно зробити проєкт. Ми, коли створилися ОТГ, отримали у спадок дуже багато проєктів, уже які були готові. Місто Тараща по селах окремо. І першочергово ми будемо шукати фінансування або виділяти кошти з місцевого бюджету саме на ті проєкти, які вже виготовлені. Тому що вони теж коштують грошей. І якщо ми своєчасно не реалізуємо ці проєкти, гроші просто пропадуть. Скажімо так, не закладаючи на капітальний ремонт доріг в цьому році ні копійки, нам вдалося знайти фінансування, і три Таращі в дорозі, три дороги в Таращі проведено капітальний ремонт. Одна дорога в Лісовичах з загальною вартістю там близько 6 мільйонів гривень, хоча в цьому році не планувалося. Знову ж скажу, ямковий ремонт, все ціле покриття дорожнє, яке було пошкоджено ямами, по Таращі ми закрили. І майже всі села, на сьогоднішній день у нас три села ще не охоплені ямковим ремонтом. Я думаю, що ми все-таки до кінця року встигнемо. По одній дорозі було закрито ямковим ремонтом, десь там Білощі-Беневе. Тобто, ну, в умовах от такого дефіцитного бюджету, я нагадую, що ми взяли бюджет з дефіцитом 22 мільйони, нам вдалося вирішити ці питання, такі от самі гострі і болючі. Звичайно, що дуже багато ще доріг, які треба побудувати, які треба врятувати, тому що є села, де, ну, реально до цвинтаря не можна спокійно завести небіжчика, тому що дуже погана дорога. Але дуже складно все відразу реалізувати.
Мені простіше те, що по Тараші, де проблемні місця, я знаю, тому що кожну вуличку, кожен провулок я з заступником і з начальником відділу житлово-комунального господарства за рік проїхав. По селах не скрізь були, але в принципі є старости, які являються рупорами громади того чи іншого села, ми знаємо. Крім того, всі звернення, де потрібно грейдер, де ще щось, вони систематизуються. Але знову ж таки, грейдера в міської ради немає. Ми його шукаємо, залучаємо десь із сторони. Сподіваємося, що в наступному році ми вже станемо щасливими власниками власного грейдера. Щодо взагалі до доріг, цей спосіб емульсійний задування ям рідкою сумішу дало нам можливість, по-перше, збільшити, ну, грубо кажучи, ми виділили гроші, ми брали аналогію бюджетів сільських, міської ради, взяли, продублювали цей бюджет, але за ці гроші нам вдалося закрити більший об'єм доріг ямкового ремонту і при тому заощадити гроші на придбання аналогічної установки, я про це вже говорив. Ми зробили, заощадили гроші, і на наступному тижні у нас благоустрій доповниться цією установкою VR, якось так от вона називається. УЯР. От. Тобто в Тараші вже буде свій УЯР, і ми вже зможемо самостійно вирішувати ці питання ямкового ремонту. На наступний рік у нас залишається ще дуже багато проєктів. Розкажете пізніше. Ні, багато проєктів на дороги маю на увазі. Зараз поки що складно сказати, які підуть з місцевого бюджету, на які ми будемо шукати шляхи фінансування, але все це на контролі. Я сам власник автомобіля, сам їжджу по дорогам. І те, що я живу в Таращі, а не десь в селі Ківшова, то не говорю про те, що я не їжджу по Ківшоваця. Багато проєктів, понад 10 проєктів зроблено нових. На тій вулиці, де взагалі немає покриття. Тобто ми знайшли фінансування. Хоча, я повторю, взагалі от по дорогах в цьому році не закладалося. Ні на капітальний ремонт, ні на нові проекти. Вдалося щось капітально відремонтувати, десь поточні ремонти і зробити нові проекти. Не все відразу, але ми, повірте, ми працюємо і ми знаємо, що дороги – це один із основних ключових моментів життя громади. Крім того, мав розмову на рівні одного з міністрів, і депутат Верховної Ради ту інформацію, яку я отримав від тієї бесіди, підтвердив, що на наступний рік з державного бюджету планується відновлення дороги від Одеської траси і в бік Черкас. Тобто, велике будівництво. В рамках великого будівництва. Тому будемо сподіватися. Це центральна дорога. Да, так. Тобто значна частина цієї дороги, вона вирішиться. Нам буде набагато простіше. Крім того, вже таращани, я думаю, знають, що таращанський благоустрій поповнив ряди своєї техніки універсальним автомобілем. Я хочу сказати, що якщо раніше ми Таращу закривали, коли був снігопад, ми закривали сипучими матеріалами з 5 ранку десь аж до пізнього вечора, то цей новий автомобіль, у нас вже був один день, коли випав сніг, закрив Таращу за 2,5 години. Ну, тобто цей автомобіль за 3 години, умовно кажучи, закриває Таращу і їде далі на село. Тому влітку він буде посипати, мити. Да. Крім того, ще до кінця року таращанський благоустрій поповниться новеньким трактором. Білорус. Так. Тому, ну, скажімо так, оновлюємо, працюємо. І благоустрій – це взагалі та частина роботи міської ради, яка в першу чергу видна людям. От. І вона є найпроблемнішою, тому що кожен з нею стикається. От. Тому, повірте мені, ми звертаємо дуже велику увагу на це. І не просто так, ну, змінилось. Це вже третій керівник за цей рік, який змінився в благоустрої. Це, ну, не просто так. Тому зараз людина, яка очолює, пані Валентина, вона така справжній господар. В неї завжди повно ідей, вона завжди в русі. Скажімо так, у нас от благоустрій – це Валентина і Олександр Похилий. Це два таких от господарі, які завжди, ну, вони старші мене, але я їм дуже часто заздрю цією енергією, якою вони сповнені. Давайте далі. До води. Вода. Які роботи заплановані в 22-му році програмою «Питна вода»? Джерела її фінансування, і ось нещодавно ДАБІ затвердило
документи на станцію знезалізнення. Але я особисто розумію, мабуть, проблема не в самій станції, скільки у водогоні, тому що він вже старий. То є в планах почергова заміна водогіну? Якісна вода? Ну, вода, я сам користуюсь водою із Тараща водоканал. Це проблема. Це дуже негостра проблема. Для прикладу, ми вирішили починати, дійсно, станція знезалізнення. Ми вже добігаємо до фінішу. Вона оформлена. Все такі станції знезалізнення може насправді позаздрити будь-яка громада. Вона є, вона працює, все добре. 43 кілометри водогону. 60-х років побудова. Закарпатця місто треба. Зруйнований, ну, майже повністю у нас, ну, щотижнево у нас аварія, щотижнево. Починати ремонт було прийнято нами рішення від Свердловин до станції знезалізнення. Все має бути якось логічно. Так от, нам орієнтовно прорахували, значить, вартість самого проєкту близько 800 тисяч гривень. Протяжність 3,5 кілометри труб. 315 міліметрів. Орієнтовна вартість робіт 9,6 мільйона гривень. Це без труб чи з трубами вже? Ну, це орієнтовна вартість робіт. Тобто 10,5 мільйонів – це обійдеться 3,5 кілометра із 43. Самотужки наша громада це питання не в змозі вирішити. Крім того, тариф – дуже болюче питання, і мені воно теж неприємно. В Тараші ціна на воду не піднімалася останні 4 роки. Я думаю, це рішення було більш політичним, ніж прагматичним, тому що тариф, який на сьогодні… Ми проговорювали дане питання з головами фракції, він не те, що не дає можливості забезпечити якийсь ремонт. В цьому році ми майже на мільйон були змушені провести дотації, тому що ми провели незначне підняття. Для когось воно значне для людей, але згідно експертного розрахунку, який має бути, тобто ми прийняли майже вдвічі менше, ніж треба було для того, щоб підприємство працювало в нуль. Якщо ж ми не проведемо коригування тарифів на наступний рік, то Тараща благоустрій буде потребувати, Тараща водоканал, буде потребувати додаткових субвенцій, дотацій з місцевого бюджету на поки що на 1,5 мільйона гривень. Це для того, щоб підприємство виходило в нуль. Тому що енергоносії зросли, мінімальна заробітна плата зросла, і це ж все включається в тариф. Знову ж таки повторюю, да, що ми можемо не піднімати тариф на водопостачання, дати з бюджету 1,5 мільйона гривень, але це буде нечесно порівняно з жителями там, Ківшова, Луки, тому що Тараща благоустрій – це те підприємство, яке надає послуги виключно мешканцям міста Тараща. А бюджет у нас уже спільний. Тому в цьому році ми проговорювали на нараді з департаментом містобудування дане питання. Нам пообіцяли взяти це до уваги. Це питання я озвучив депутату Верховної Ради. Знову ж таки, матиму ряд зустрічей з депутатами обласної ради. І, ну, іншого виходу, як шукати інвесторів для вирішення даного питання, у нас немає. Тому що, ну, 5 кілометрів, 10 мільйонів, 45, ну, можемо помножити, що це питання, там, ну, близько 60 мільйонів буде вартувати цей проєкт. Бюджет у нас 220 мільйонів. Тому об'єктивно ми не можемо вирішити, але робота в цьому напрямку проводиться і, ну, обіцяємо, що докладемо максимум зусиль для того, щоб знайти фінансування на реалізацію даного проєкту. Очисні споруди точно так само. Це в лісі знаходиться. І в лісі в тому числі. Близько 2 мільйонів. Питання в тому, що законодавство зараз ставить перед нами такі вимоги, що в тому вигляді, в якому вони працюють зараз, вони не можуть працювати. От близько 2 мільйонів треба залучити для їхньої реконструкції. Тобто, от таких питань інфраструктурних, їх дуже-дуже багато. І зумовлено це тим, що до цього, ну, об'єктивно, мало зверталось уваги на ці питання. Ну так, да. Накопилося вже. Накопилося дуже багато. І ми розуміємо людей, що люди, нам висловивши свою довіру на виборах, чекають у нас масштабних змін.
Але ми просимо людей віднестись з розумінням і з терпінням. Тому що цього часу, коли там, умовно кажучи, 30 років, да, нічого не робилось, ну, за рік дуже важко змінити кардинально все. Але ми в цьому напрямку працюємо. Власні внутрішні перевезення, так звана маршрутка. Я знаю, що наш перевізник, приватне підприємство Андрусенко, зазначав, що він не проти дати свій автотранспорт, але тільки із допомогою або дотацією співпраці з міською радою. Чи можливо думав таке? Ну, ми з Андрієм Анатолійовичем дуже якби, ну, часто спілкуємось, і треба віддати йому належне, він жодного разу не відмовляв. Люди там, які, ну, їздять на діаліз, да, він за свій рахунок возить. Питання внутрішніх перевезень. От, знову ж таки, Андрій Анатолійович, коли ми просили відновити деякі сполучення, які були припинені, з радістю погоджувався. Але якщо мова йде виключно про комунальні такі підприємства, тут дуже складно, тому що це мають бути і медики в цьому підприємстві, і монтажники, і, ну, дуже багато численний персонал, але в той же час той самий Андрій Анатолійович от зазначав, для прикладу, там в одне село я попросив, кажу, от був на зустрічі, люди дуже просили, що треба відновити маршрут. Так, ну, статистика, там за тиждень 10 людей. Наскільки це буде доцільно в цьому напрямку створювати, власне, комунальний такий якийсь заклад? Ну, у мене великі сумніви. Чесно кажучи, те, що Андрій Анатолійович готовий надати транспорт в обмін там на якісь субвенції, ну, ми так уже конкретно прямо не вели з ним перемовини, але якщо вам він це озвучив, думаю, мені він продублює, і я, ну, ми готові сісти за переговори і дійсно знайти якісь, тому що я розумію, такі підприємства, як ПП «Андрусенко», ну, вони ж не заробляють на внутрішніх перевезеннях, так? Тобто основний заробіток іде там, да, на міжміському сполученні. І вони працюють для себе в збиток, відповідно, і створюючи нам такі підприємства, я розумію, що ми будемо працювати в збиток. Тому у нього є технічна база, у нас є бюджет, да, який от покликаний на реалізацію потреб громади. Тому я готовий, я думаю, дійсно, що його транспорт, його водії, наші якісь там субвенції і в такому напрямку попрацювати, не дивлячись на те, що дуже мало людей користуються цими послугами. Тому, ну, ми готові, я думаю, дякую вам, ми проговоримо з Андрієм Анатолійовичем можливі варіанти співпраці. Таке теж питання вже неодноразово підіймалось – вбиральні. Це люди, це я так розумію, що писала дівчина, мабуть, бо сказала, некомфортно дуже ходити, зазначають парк центральний. Знаємо, можливо, у нас є фірми, які асанізатори в громаді є. Можливо, приватні. Можливо, в оренду здати на обслуговування. Ну, питання ж насправді не в туалетах, а в людях. Центральний парк, для мене це дуже-дуже-дуже болюче питання. Це дуже-дуже-дуже болюче питання для начальника поліції. Щовихідні, п'ятниця, субота, неділя не завжди, в період там, з 9 до 11 години, от, я їжджу до центрального парку. В поліції не завжди виходить патрулювати там, але з керівництвом, з новим очільником райвідділку поліції ми якби спілкуємось, все добре, от, наряди там з'являються частіше. Ну, не хочу нікого образити, але коли ти приїздиш до парку, таке враження, що ти потрапляєш десь в джунглі. Останні вихідні. Я під'їжджаю на автівці. Вдоль парапету так званого стоять автівки, все в пляшках. Я одним зробив зауваження, прибрали, другим зробив зауваження, прибрали, третім. Доїжджаю ще до однієї компанії, на моїх очах там, молодий чоловік, там, ну, не знаю, там, років 18-19, демонстративно допиває пиво, ну, я так розумію, він не розумів, хто сидить в автівці, і просто швиряє в парк. Чесно, ну, я всяке бачу, я всяке... На мої зауваження, коли йому ще не сказали, хто з ним говорить, кажу, підніми, будь ласка, поклади в смітник. Він заповнений. Ну, так можна біля смітника поставити.
Але не жбурляти. Ну, це нагадує мені просто джунглі й мавпочки. Культура да? виховання. Я був там в бананових пальмах, і я бачу, от мавпочки, ну, плюс-мінус себе ведуть так же. Я от запитую, ти вдома так само сміття викидаєш там під ліжко чи як? Ну, ми ж всі хочемо змін. В туалеті вже за моєї каденції двічі крали двері в громадському туалеті. І, ну, питання ж, люди прибирають, живі люди прибирають наш центральний парк. І, ну, ви посиділи, по-перше, в громадських місцях заборонено вживати алкоголь. Це перше. На це люди нехтують. Але якщо ви вже навіть от випили алкоголь, ну, будь ласка, викиньте його до смітнику. Ні, ми все полишаємо там, а потім, у понеділок зранку, живі люди, КП «Благоустрій», да, працівники, йдуть і своїми руками оце все збирають. Їду до будинку культури, бачу дивний ритуал. Стоїть пляшка, навколо неї підлітки. Я запитую, ну, п'єте? Ні. Кажу, молитесь? Ну, що, в чому проблема? Що тут відбувається? Ми все приберемо, все буде добре. Я сумніваюся, щоб вони прибрали, якби я туди не заїхав. Тому проблема не в тому, що там туалет не такий. Туалет прибирався неодноразово. Вішались двері, але десь в нас потім двері зникають, всередині в нас відбувається те, що відбувається, і це ж робить не мер, там, не Георгій, там, не Валерій і не працівники благоустрою. Ми ж самі, ну, вибачте, свинячимо, а потім жаліємось на те, що там не прибрано. Як зазначив, до речі, Віктор Поштаренко нещодавно мені, у нас в голові, якщо не буде вавки, все буде добре. Ну, тому, ну, питання не в туалетах. І коли ми побачимо, що молодь, тому що це ж питання, ми ж всі прекрасно розуміємо, що це там не бабусі, які пенсійний фонд. От, в день, коли ми от зранку, для прикладу, прибрали, все там нормально. Ввечері, от все відбувається ввечері. Мафія засинає, мафія прокидається, розумієте? Тому я в цьому плані буду дуже жорсткий. І я хочу звернутися до батьків. Працюйте з дітьми, говоріть з дітьми, тому що я особисто на вихідних ходжу ввечері. І я не під час від часу просто не підбираю слів. Да? От. Але потім діти ж прийдуть додому і скажуть, що а мер до нас прийшов, ні за що. Ну, от меру немає що робити, знаєте, ввечері ходить по парку і чіпляться до дітей. От. Начальник поліції особисто. Я постійно жаліюся, я начальнику поліції кажу, давайте, хлопці, щоб частіше були, але знову ж таки, у нас не так багато патрулів на всю громаду. Вони, об'єктивно, я розумію, що вони не можуть цілий вечір стояти, проводити в парку. Але коли начальник поліції по-цивільному пройшовся по парку і поробив зауваження, так він каже, мене чуть не набили, допоки вже не показав посвідчення. Тому це питання гостре. І ми з начальником поліції будемо особисто ходити, так звані патрулі, і, ну, скажімо так, ми попереджаємо, розпиття спиртних напоїв в громадських місцях заборонені. Тоді просто, ну, щоб не було ображених, щоб ніхто не ображався. Смітники заповнені, як мені кажуть, смітник заповнений. Спеціально навпроти оцього парапету поставлений бак для сортування сміття. Якщо смітник заповнений, то вже, будь ласка, пройдіть 10 метрів і викиньте його туди. В цьому питанні я буду безкомпромісний і, ну, просто будуть складатись протоколи. У разі, коли це будуть неповнолітні, це протоколи будуть складатись на батьків, і це все буде висвітлюватись і, ну, потім буде ж неприємно тим батькам, які... Тому парк, вбиральні, питання моралі і вихованості. Як тільки ці питання будуть вирішені, будуть нові туалети і все буде добре. Ну, швидше, да? Ну, культура виховання. Останнє тут питання. На початку своєї роботи міським головою вами було обіцяно підняти мінімальну заробітну плату рядовим працівникам КП «Тараща Благоустрій» до 8 тисяч гривень. Чи виконано цю обіцянку? Так, було проведено наприкінці літа сесія, депутати підтримали мою ініціативу, і підняття заробітної плати відбулось. Значить, скажімо так, якщо раніше вони в середньому отримували там 3-3,5 тисячі до 4 тисяч, зараз з нарахуваннями, з підняттям зарплати, офіційна зарплата складає там 7 тисяч гривень, і плюс ми запровадили, виділили фінансування на преміювання.
Тому що наші працівники благоустрою, вони працюють як бджілки. І от коли, для прикладу, ми знаємо, що ми проводимо там якісь свята масштабні, люди працюють всі вихідні, відповідно, ми преміюємо там 500 тисяч гривень, тому, в принципі, майже на 100% оця обіцянка підняття зарплати до 8 тисяч гривень, вона мною виконана, але, знову ж таки, це тільки початок, і на наступний рік поетапно ми плануємо ще збільшувати заробітну платню. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, згадав, так, була програма «Поліцейський офіцер громади» в Луці планувалася. Зараз, щось відомо? Ну, відомо. Ми дійшли згоди, зараз я чекаю зустрічі з паном Небітовим, це начальник нашої поліції обласної. Та, значить, скажімо так, з них людина і автомобіль, з нас матеріально-технічне забезпечення, і в тому числі приміщення, і його ремонт. Трошки це питання от в період там, кінця літа, початку осені притихло. От, ми свою готовність, ну, знову ж таки, в період літа ми не могли там щось пообіцяти поліції в цьому напрямку, тому що ми не знали, яка буде ціна на газ. Від ціни на газ дуже багато залежало. Дуже багато. Станом на сьогодні ми готові, ми свою готовність підтвердили, ми чекаємо на зустріч, і ну, питання, чи готова обласна поліція виділити автомобіль. Якщо вони виділені, цей проєкт найближчим часом запрацює. Наступний пункт вашої програми, на мою особисту думку, це якраз питання стратегічного розвитку. Заможна Таращанщина. Так. Тут підтримка малого, середнього бізнесу, залучення інвестицій, підтримка місцевих виробників. Але давайте ближче до питання. Що на часі з інвентаризацією земель, будівель, об'єктів природного фонду, людських резервів? Це така ну, велика масштабна, дуже велика приватизація. Велика інвентаризація. Знову ж таки, питання дуже гостре, дуже відкрите. За останні півроку нам вдалося провести повну інвентаризацію водних об'єктів. Тому що, знову ж таки, в рамках реформи децентралізації всі водні об'єкти на території Таращанської ОТГ перейшли у власність ОТГ. З прикрістю для себе ми, знову ж таки, з'ясували, що там орієнтовно там понад 100 водних об'єктів, документи в порядку ну, там буквально в 5 орендарів. І ну, у нас є ставки, я думаю, громаді буде про це цікаво дізнатись, там, ну, для прикладу, там, за 5 гектарів ставка, ну, добросовісно, за рік сплачували 700 гривень. От. Зараз, після того, як була проведена інвентаризація, проводиться робота. Ти, в кого хоч якийсь пакет документів був, у яких є переважне право для укладання договору оренди, зараз займаються виготовленням і допрацюванням цього питання. Там же, де документів немає, взагалі компромісів не буде. Тому що я вважаю таких людей, які ухилялись від сплати податків, ну, неприпустимо продовжувати далі з ним працювати. Тому ці водні об'єкти готуються на аукціони для подальшого передачі їх в оренду на платну основу, але за ну, вже нормальні, реальні ринкові гроші. Інвентаризація землі. Ну, знову ж таки, земельний відділ у мене складається з 5 спеціалістів. От, сесії у нас, ви знаєте, 300, 600, 800 питань. Фактично, цей земельний бум, скажімо так, унеможливив повноцінну роботу земельного відділу. Тому що на початку місяця ми готуємось до сесії, в кінці місяця ми видаємо рішення. Але разом з тим, певна робота проводиться. Якби, скажімо так, якби ми не проводили швидку оперативну інвентаризацію, ми б на сьогоднішній день навіть тих самих 50-60 гектарів не змогли б забронювати за благоустроєм. Працюють в силу можливостей. Я вже свого боку хочу, щоб якомога швидше вже ці земельні питання завершились на розгляді сесії. І тоді в нас з'явиться більше часу для того, щоб ми могли займатися, ну, скажімо так, корисними справами. По будівлях аналогічна ситуація. Відділ з управління житлово-комунальним, відділ з управління комунальним майном та юридичний відділ почали цю роботу, і вона триває. Я вже зазначав, що це питання не одного дня, не одного місяця і не одного року, але ця робота працює.
Насправді, коли от, починаєш займатися такими от масштабними питаннями, ти розумієш, що, як би хто там не говорив, що штат роздутий, штату от в цьому напрямку дуже не вистачає. От. Плюс попутньо мільйони ж скарг. Тобто земельний відділ виїздить на скарги. В принципі, земельний відділ у нас залучається от, в питаннях нерухомого майна у громаді, комунального, залучається скрізь. Їм треба підготувати сесію, підготувати роботу комісії, провести сесію, видати рішення, в цей час встигнути провести хоч якусь інвентаризацію, виїхати на численні скарги. Дуже багато роботи. Поступово-поступово долаємо. І загалом хочу ще раз сказати, 30 років не хочу нікого образити, нікого ні в чому не звинувачувати. Ну, 30 років навіть не прибиралось в цій будівлі. Ми з підвалу цієї будівлі вигребли цілий тракторний причіп пляшок. Тобто тут навіть ніхто не прибирав. Якщо ми коли б наводили лад на присадибній ділянці, да, умовно кажучи, біля адміністрації, в кущах ми знаходили пляшки 92-го року, 2002-го року. 20 років тут навіть не прибирали. Тому питання інвентаризації чи щось глобального, ну, я думаю, тоді це було щось дуже-дуже-дуже такі високі матерії. А станом на сьогодні нам треба це все виправити, доопрацювати. Ми не могли знайти паспорта на дороги. Паспорта на Таращанські дороги, місто Таращі, ми знайшли тут в підвалі. Культурна спадщина. У нас жоден там об'єкт історичної спадщини не взяти, на нього немає документів. Ну і от такі от питання, важливі і болючі, вони не працювались, не пропрацьовувались взагалі. Зараз нам треба це все по-нові починати. І таких напрямків безліч. Тобто, по суті, в кожному напрямку життєдіяльності громади, що стосується документального оформлення, права власності, нерухоме майно, питання всі гострі і відкриті на часі. Але ми працюємо. Ви казали про землі для благоустрою. Це що на них плануєте робити? Бо такі розміри? Ну, в передвиборчій кампанії мною зазначався один із проєктів, який я хочу і вірю, що за мою каденцію вдасться реалізувати, це теплиці. Угу. Крім того, ну давайте так, ми аграрний сектор, ми тримаємось на аграріях. І, ну скажімо так, грішно, маючи землю, маючи комунальне підприємство, не заробляти на цьому гроші для бюджету. Тому ми хочемо розширити функції благоустрою до, ну скажімо так, не буду всі карти зараз там розкривати, але скажімо так, до певного підсобного господарства, яким би займався, да, яке приносило гроші до бюджету. Робочі місця, знову ж таки. Робочі місця, надходження до бюджету. По благоустрою, ну, от знову ж таки, да, така дрібна річ, але енергетична наша служба. Нам деякі люди не дали її до кінця допрацювати. Угу. Нам не вистачало одного фахівця там, з певним рядом документів. У нас його переманили, знову ж таки, не буду прізвищ говорити, у нас би була повністю укомплектована енергетична служба, але коли на роботи по, ну скажімо так, ремонту освітлення вуличного в Тараші, якісь монтажні роботи виділялись тільки по місту, ну близько там 1.5-2 мільйона, сьогодні благоустрій надає ці послуги місту. Ми створили там декілька робочих місць, ми робимо самі ці роботи, і за ці роботи ми платимо в Тараші благоустрій. Не десь, кудись, комусь, а власне от в свій Тараші благоустрій. О, це таке дуже маленьке питання, да? Але от воно, враховуючи там зарплату людей, все, ну от мільйон точно за рік зекономило. От. Mm-hmm. І таких питань, знову ж таки, їх дуже багато, і якщо сконцентруватись, закцентувати увагу на дрібничках, ну, все в деталях. Д'явол криється в деталях. Ну, теж це питання від бізнесменів наших місцях, малого та середнього бізнесу. Ви, мабуть, чули про те, що нещодавно прийняв закон 5600, який податковий тиск збільшує. Але щодо місцевих податків. Вже прийняті рішення, регуляторні акти щодо місцевих податків у 2022 році. Що очікувати? Значить, скажімо так.
закон прийняли буквально недавно, ще поправки, зміни. У нас вже був і депутат Верховної Ради, якому ці питання задавались, обіцяв допрацювати, там свою лепту внести. Я ще не встиг ознайомити, в якій саме, яка була його остаточна редакція. Щодо місцевих податків, в цьому році Державна регуляторна служба України не погодила нам документів, тому зміни на 2020 рік не вносились. Всі податки залишаються на 2022 рік на тому ж рівні, на якому вони були і в цьому, і в минулому роках. Угу. В 2022 році, на 2023 рік, ми вже будемо вносити деякі зміни. Які це будуть зміни, поки що не готовий сказати, тому що законодавство дуже швидко міняється. Я сам не економіст. Коли ці питання вже будуть вирішувати, знову ж таки, у вас буде можливість почути, побачити на комісіях, на виконавчих комітетах і на сесіях. І ну, будемо розмовляти, будемо залучати, враховувати думку бізнесу малого і середнього, тому що наш обов'язок їх підтримувати. Але, і, скажімо так, не піднімати, не змінювати щось в місцевих податках теж не можна. Це буде ну, наше завдання знайти із бізнесом спільну мову, компроміси. Тому що, знову тобто таки, на наступний рік вони вже можуть не переживати. Зітхнути складає. Да. Змін не буде. Ну, ви зазначили, що ми аграрний район, і це так, але як показує нам економіка, так би мовити, класична, сам аграрний сектор без виробництва і промисловості не в змозі прогодувати всю громаду. І тут таке питання. Чи шукали ви інвесторів, або чому не вийшло за рік залучити сюди більш-менш крупного інвестора? Хоча по показниках Таращанської громади нам є що запропонувати. Дійсно, є що запропонувати, і інвестиційний паспорт громади ж також розроблений. І, скажімо так, дуже шкодить цьому всьому, по-перше, ковід і локдаун, тому що ряд таких великих підприємств, вони зараз думають, як би втриматись на плаву, а мова про те, щоб десь там розширятись, поки що не стоїть, це перше. Ну, і, напевно, основне станом на сьогодні. Були у нас зустрічі, приїздили ну, потенційні інвестори, ставили там ряд умов, там, територіальне знаходження земельної ділянки, там, наявність комунікацій. Кожному ми стараємось догодити, але поки що чітких відповідей так чи ні, ми не отримали. Нещодавно були в мене перемовини, знову ж таки, з представниками Японії, які здійснюють діяльність у нас на території. Знову ж таки, було озвучено, що уряд Японії готовий інвестувати в їхнє підприємство, внести інвестиції. По-перше, вони вже здійснили перереєстрацію свого підприємства в нас в громаді, а це збільшить дохідну частину бюджету. І от саме уряд Японії готовий інвестувати орієнтовно там, $10 мільйонів в підприємство наше. Японське підприємство на території нашої громади. Знову ж таки, під час перемовин. Це ківшова тагра. Ківшова тагра. Нам було виставлено ряд певних, скажімо, завдань, не умов, я не можу назвати це умовами, а ряд певних завдань для нас, як для органу місцевого самоврядування, для того, щоб все ж таки оця інвестиція, хоч вона і прийде в підприємство, але наше підприємство, яке збільшить робочі місця, яке збільшить товарооборот, цим самим збільшить дохідну частину нашого бюджету. Завдання нам зрозумілі, зараз опрацьовуються, і ми їх виконаємо, тому що інвестори – це наше все. Залучення позабюджетних коштів для таких громад, скромних громад, як Тараща, це ну, один із основних способів втриматись на плаву. На одному бюджеті далеко не поїдеш. Да. Так. Це теж таке питання щодо і молодих спеціалістів, і розвитку, так би, потенційної робочої сили наперед. Ну, ви знайомі з керівниками агропідприємств, це зрозуміло. А не було у вас такої зустрічі з керівниками підприємств аграрних напрямків та представниками коледжу щодо залучення студентів на практику до цих підприємств з можливістю подальшого працевлаштування там? Щоб вони залишалися тут, не виїжджали звідси. Такої зустрічі за моєю участю не було, але ці варіанти проговорюються окремо мною з керівниками аграрних підприємств, і я знаю окремо з керівництвом коледжу.
Тому що я пропрацював в агропідприємстві більше 10 років, хоч і юристом, але якби мало відношення. Юристи – це ті люди, які знають всі тонкощі на такому підприємстві. Так от дійсно зараз дефіцит кадрів не тільки у нас в місцевому самоврядуванні, а й в аграрному секторі. Хочу сказати, що зарплата комбайнера, вона не менша зарплати юриста агропідприємства. Але дійсно дуже мало фахівців зараз. На час всі хочуть бути юристами, економістами, мало хто хоче бути трактористом, комбайнером, оператором екскаватора, моніту і таке інше. Хоча ці професії вони зараз дуже затребувані, і всі керівники агропідприємств потерпають із-за відсутності спеціалістів. І що стосується нашого Трощанського коледжу, я знаю, що Крамер Микола Васильович, він з усіма це проговорює. Ми окремо при нагоді, при зустрічах з керівниками даних підприємств також ці питання обговорюємо, і студенти залучаються до практики на цих підприємствах. Це приємно чути. Напевно, це здійсниться таке. Залишатися будуть ці цінні кадри. Молода гвардія тут саме на Таращанщині. Це основне завдання. Так, передостанній пункт вашої програми. Я його з'єднав спортивна і культурна Таращанщина. Тут таке питання, ми вже зазначали, що є багато і гуртків, і спортклубів, і установ. Але, на жаль, частіше за все змагання або ж поїздки якісь оплачуються власним коштом батьків. Так, на наступний рік чи не плануєте ви закласти в програму підтримки спорту, культури кошти, щоб виділялися на поїздки, на змагання дітям, які прославляють Таращанщину далеко за її межами? Тому що це до актуальне питання. Спорт і культура – це два таких напрямки життя громади, які безпосередньо стосуються мене. Тому що я в спорті, в цьому році, останній рік, трошки менше, в силу дефіциту часу, але я є гравцем збірної тоді ще району, сьогодні вже ОТГ Таращанського по волейболу. Культура, я все життя в мистецтві сценічного жанру. Я представляв команду КВН «Таращі земляки» на всеукраїнських сценах. Я працював в театрі «Колоритми» не так давно, 2-3 роки тому. Тому ці питання для мене дуже гостро стоять. Спорт. Скажу коротенько, що зробили, потім до вашого питання повернусь. Друга школа – спортзал. Цей проєкт ми могли реалізувати точно близько 5 років. Вже на фінішній прямій 6 грудня обіцяли, що ми будемо перерізати стрічку. Спортивний майданчик «Ерудиту». Я особисто в цій темі років 3 так точно, дуже там було складно. Свого часу районна рада і міська рада не могли визначитись, чий це об'єкт власне, тому що освіта – це була районна рада, земля – міста. Точок дотикання не було. І навіть коли була можливість, скажімо так, пролобіювати фінансування з області, оця невміння шукати компроміси зіграли з нами злий жарт і гроші перенаправили в інше місце. Станом сьогодні, завдяки плідній співпраці з обласною радою, цей проєкт вже також на завершальному етапі. Я вже зазначав, що побудовані близько 15 майданчиків до кінця року будуть побудовані в Таращі за гроші місцевого бюджету, за мої кошти в деяких локаціях, за кошти депутатів. За кошти бізнесу працюємо. ФСТ. Ми перша громада, яка отримала стяг ФСТ. Так як я волейболіст, нами було в дуже короткі строки побудовано локацію по пляжному волейболу. І вперше було проведено обласний чемпіонат з пляжного волейболу. Вперше, але я сподіваюся, не в останнє. Тренажери. Я вже розказував, як ми хочемо підсилити, оновити матеріально-технічну базу тренажерів, відкрити нову філію в селі Лука. Нам розроблено два проекти. Ми будемо шукати шляхи їх реалізації. Один – це футбольне поле штучним покриттям біля шашлички так званий. І
Зроблено проєкт на наш центральний стадіон. Ого, вже зроблено проєкт? Вже зроблено проєкт. В цей проєкт ми не могли дуже так дозволити собі розганятись, але це ремонт будівлі, та яка там, це будова трибун, облаштування бігової доріжки і, власне, самого футбольного поля. Ціна питання орієнтовно 15 мільйонів гривень. Але, знову ж таки, це одне із ключових завдань, тому що, як зазначав недавно один із моїх знайомих, каже, коли я приїжджаю в нове місто, я завжди відвідую стадіон. Тому що стадіон – це також як фішка, індикатор да, того, які пріоритети стоять в громаді. Щодо поїздок, по спорту, знову ж таки, не хочу ніде нікого ніяким чином образити, але на початку року, коли ми планували бюджет, ті пропозиції, які подали мені на затвердження на бюджет, ну, на спорт планували виділити 10 тисяч гривень. Ну, на рік. На рік. Трошки для мене це було якби бентежно, тому що ми проводили всі турніри по волейболу власним коштом. Ніколи адміністрація, там, жодна з рад не підтримували. Нас, ми такі волейболісти, це була така окрема каста, якщо футбол Більш так популярніше акцентовано на футболі. Все, ми так завжди в сторонці. Ми за власний кошт проводили всі турніри. Так от, ну, один повноцінний нормальний турнір із запрошенням гостей із інших районів, ну, це якраз 10 тисяч коштував. Я зробив призовий фонд на обласному чемпіонаті, так от призовий фонд 12 тисяч гривень. Одного змагання. А тут на рік 10 тисяч. З боєм, з горем пополам. Написали нам програму на 70 тисяч. По транспорту деякі поїздки перекривали ми з місцевого бюджету, деяким спортсменам, я вже не пам'ятаю, чи мої кошти, чи ми когось залучали. На наступний рік зараз все ще триває, що всі програми пишуться. Чесно, програму по спорту я ще не бачу, ще на візування мені не давали. Але я обіцяю, що в цьому році ми збільшимо фінансування і продумаємо по перевезеннях. Для прикладу, так само культура, ну, оркестр гармонії в цьому році так само вперше скористався фінансуванням відділу культури на поїздку в Дніпропетровськ. Вперше і не в останнє. Загалом навіть от, ну, культура, відділ культури, молоді та спорту – це один відділ. Так от на культуру вперше за десятиліття депутати мене підтримали в цьому, от ми виділили майже мільйон гривень. Таких грошей культура в Тараші не бачила, я повторюю, десятки років. Спорт у нас трошки менш ініціативний, тому що він якось розосереджений. Да? Я шукаю людину, якщо є людина, хтось побачить, почує, яка готова стати в допомогу Юрченко Світлані, яка займається культурою, тому що вона людина мистецтва. Стати поруч і взяти на себе ношу розвитку спорту в районі, ми готові цю кандидатуру цієї людини розглянути і долучити до своєї команди. Тому що саме від керівника певної галузі футболу наполовину залежить розвиток її розвитку. Тому ми запрошуємо спортсменів, які готові долучити до нашої команди. Оце ви про волейбол кажете, а секція є для дітей в форматі? До речі, да, да. Це просто не так давно сталося, але в цьому році мало того, що ми винесли от волейбол на більш такий офіційний рівень, вже при гімназії Рудит відкрито секцію волейболу, куди ми запрошуємо всіх наших маленьких таращан, де вони можуть спробувати себе в такому виді спорту, як волейбол. Не обов'язково бути таким високим, як міський голова, головне мати бажання, а все решта прийде з досвідом і з нашою підтримкою. Вже учні після відкриття сесії приходять до нас на тренування основної команди, і, ну, це дуже так цікаво спостерігати, як діти стараються. І, ну, звичайно. Що щось, принаймні в цьому напрямку ти 100% потрапив в ціль і робиш правильно. Ви сьогодні згадали Францію, Японію, так. А я ще хочу згадати третю країну – Іспанію. Можливо, в наступному році Тараща стане у вирі політичних подій ще з Іспанією. Хороше, да. І тут планується, наскільки я знаю, іспанський парк. Так, ви прокоментуєте, може, якийсь пейшоп?
Пішов процес чи ні? Процес пішов. Всі документи, які потрібні були від міста, від міської ради, проведені. Всі завдання, які перед нами ставились, виконані. Чекаємо. Ну, планувався благодійний концерт по збору коштів в Жовтневому палаці за участі артистів Таращанської ОТГ, але в силу, знову ж таки, карантинних обмежень цей захід перенесено. І іспанці, іспанська сторона обіцяє, що крім того, що вже проєкт, ну, мовно кажучи, подарований нам, вони готові взяти на себе зобов'язання, якщо не всю суму вартості парку, то принаймні, ну, значну його частину взяти на себе. І проєкт цього парку, він десь був презентований, це дійсно щось, ну, культурно-мистецько-європейське, скажімо так. І якщо цей проєкт нам вдасться реалізувати, я вірю і сподіваюся, що нам вдасться, це буде така от фішка Таращі. І тим паче, що в наступному році 30 років, скажімо так, дружби, офіційної дружби між Іспанією і Україною, це такий дипломатично-політичний такий аспект життя нашої громади. І сподіваюся, що в зв'язку з цим ювілеєм дійсно підтримка з боку Іспанії в цьому напрямку буде така досить потужна. До речі, як зазначав організатор конкурсу, тут буде встановлена репліка картини Пікассо, якої ще нема в світі. Так, да, там, ну, картина така з досить таким власним. Назву зараз, так, да, не згадаю, але... Тема війни, бомбардувань, людського горя, ну, така вона, але, знову ж таки, тут мистецтво акцентує увагу на людяності, да, і на тому, що все-таки мир має запам'ятати в цьому світі. І стосовно, останнє питання, стосовно розвитку туризму. Це питання, я пам'ятаю, і вами підіймалось неодноразово, і на останній сесії, і обласним депутатам, і народним депутатам. Туризм, що, як буде? Така річ, я, ну, сам себе відношу до туристів. Ще. От, для прикладу, я за рік намагаюся, раніше принаймні, коли був час і можливість, відвідувати якісь нові місця і, ну, до речі, подорожувати в Україну. Україна дуже багата на такі унікальні місця, і інколи не треба збирати дуже багато грошей і шукати часу, щоб знайти щось чудове за кордоном. У нас є Говерла, я щороку піднімаюся на Говерлу. У нас є острів Джерелгач, де раніше я всі свята, там, День Конституції, День Незалежності України святкував на цьому острові. Це не затратне задоволення, але дуже-дуже таке суперове. Таращі вона дуже багата на такі місця, які мають історичне значення, да? Тому що Тараща має вік понад 2600 років. У нас насправді ми живемо на дуже унікальній місцині. І рельєф, і відпочинок, і туризм все може бути. Єдине, що напрямків дуже багато. Це все зараз, тобто для початку, для того, щоб нам розвивати туризм, нам треба вибрати вектор, напрямок чіткий, чи ми йдемо по історичних пам'ятках, чи ми йдемо по природних цих, зараз ми в цьому напрямку працюємо, знову ж таки, всі ці проекти не дуже дороговартісні, крім вибору вектора, нам ще треба знайти джерела фінансування. Ця робота ведеться, зараз не можу вам назвати чітких якихось... Ну, робота ведеться. Робота ведеться, але, ну, поки що чітких от таких от кроків з таймінгом не хочу зазначати, даби не... Не виступимо лазером, коли ми вже зможемо конкретно щось сказати, звичайно, ми це все донесемо громади, але робота ведеться, тому що втратити історико-культурно-природну ідентичність нашої громади, ну, це помилка. От, і ми в цьому напрямку також. Ну, до речі, я сам почав ходити по місцевості тут, по лісах. Я дуже здивований, дуже красиво. До речі, промо невеличке, скоро буде нові фоторепортажі наші, як ми знімали. Ну, напевно, буде цікаво. Останній пункт вашої передвиборчої програми – екологічна Таращанщина. Я знаю, що одна з, можливо, навіть перша, так мовити, реформа була це встановлення сортувальних баків. І зараз воно продовжується, ми це бачимо. Є певні, можливо, нюанси в цьому, бо це культура виховання насамперед. Але людей цікавить таке питання. Сміття здається.
Гроші отримуються. Отримуються. А куди він надівається? Перше. Хочу знову ж таки заакцентувати увагу, баки, які стоять для сортування сміття в Тараші, які вже є по селах, це все баки комунального підприємства Тараща благоустрою. Тому що ходять різні чутки, що це приватна фірма, яка, що ці баки приватні, це наші баки. Разом з баками було придбано автомобіль «Газель», там, які там ще залишились логотипи чистого місця, але це все належить громаді. Крім того, МХП, ми в них виграли грант на алею Троянда, і вони додатково в якості бонусу долучились до нашої програми «Чисте місто», і по селах додатково було за їхні кошти закуплено ще 50 баків. Степок, Кислівка, Кирдани отримали нові такі баки. В цьому ж напрямку ми проговорили із японцями. Вони також готові долучитись до цієї програми. Гроші. Ну, насправді, без сортування сміття дуже багато заробити не вдається, тому що пластик, після того, як він там сортувався, да, сам пластик ще треба сортувати. Тому що пляшки окремо, по кольору, да. Кольор має значення. Повірте мені, що все проходить офіційно, всі гроші йдуть на розвиток благоустрою. От, ми все направляємо туди. Знову ж таки, так як і культура, Тараща благоустрій за цей рік отримав фінансування, я вже не готовий сказати, але точно більше мільйона додатково гривень на розвиток цієї галузі, тому що, повторюється, та галузь нашої роботи, яка помічається відразу. От, закупляються нові коси на трактори, ручні коси. І ці гроші, їх не так там і багато, от, але що все йде, знову ж таки, людина на сміттєзвалищі отримує заробітну плату. Ті, хто прибирає сміття, вони додатково там, да, після роботи це все там перебирають, сортують, додатково, так як я наголошував, преміювання. Да. От, і ці всі гроші, скажімо так, їх не так багато, як проблем, які за ці гроші треба вирішувати. Ну, головне, що не по карману, бо я так розумію, те, хто це питання задавав, те, ну, чи планується будування сортувальної станції? Голосування було, яке громада, ну, будемо так, втрати. Да. Пройшли, хоча, наскільки я знаю, була масова така кампанія щодо голосування, але чомусь... Мали навіть да. І блогери з інших міст, от все включилося. Там 1500 чи до двох тисяч дійшло і все. Але з нашим населенням. Ну, чи планується взагалі? Ну, дивлячись по вашій реакції, щось планується, так? Ми вже навіть вибрали, яка саме буде сортувальна лінія. Угу. Рік пройшов, хоч рік і складний бюджетний, нам вдалося подолати дефіцит бюджету, нам вдалося зробити дороги, і нам вдалося відкласти, скажімо так, гроші на сортувальну лінію. Є ще ряд таких питань, як сміттєвоз, який... Може збирати буде, так? Сміттєвоз, який би міг накривати всю громаду, коштує, щоб ви розуміли, ну, як пів сортувальної лінії. Тому, якщо на сортувальну лінію зараз є фінансування, то сміттєвозом є ряд питань. Сортувальна лінія буде 100%. Але в мене ще дуже багато роботи в плані, скажімо, переговорів з нашими аграріями для того, щоб вони долучили, щоб ми в комплексі вже, якщо буде сортувальна лінія, щоб це був і сміттєвоз, і додаткові баки, тому що якщо вже буде сортувальна лінія, це ми повний комплекс її завантажувати. Для того, щоб завантажувати, треба цей збір сміття оптимізувати, тому що, ну, знову ж таки, ми там, у нас графік вивозу сміття цього сортованого, от, він залежить від навантаження на благоустрій. А коли в нас буде сміттєвоз, там треба дві людини, які могли б це все робити. Зараз ми в процесі. Те, що сортувальна лінія в наступному році буде, єдине, щоб не було сюрпризів від держави у вигляді там, ціни на газ 50 гривень. Да? Якщо таких сюрпризів не буде, до кінця року наступного сортувальна лінія в місті Тараща буде. 5 минут максимум. Ну, по програмах ми все пройшли. Зараз, можливо, останні два запитання. Нас чекає
Приємне свято, Новий рік. Всі так. Ми чекаємо. Ви знаєте, що у нас проходить і конкурс на «Пиши листа Діду Морозу», і ви теж його підтримували. Але скажіть, що ще чекати? Це конкурс, це окремо, а я так розумію, ви як представник влади, ну щось планується, мабуть, на площі. В прошлому році була шопка, що зараз буде чекати? Новий рік кожен, незалежно від того, чи це дорослий, чи маленький, має чекати дива. І не буду розкривати всі карти, але ми прийняли вже остаточне рішення, що святкування буде. Кожен, я думаю, з мешканців громади він свідомий, вакцинований, і ми будемо дотримуватись всіх правил, тому що ну, День міста для нас з прикрістю ми мали перевести в той формат, в якому він відбувся. Але Новий рік – це свято, яке ми не можемо забрати у тарощан. Можу пообіцяти одне, що в такому форматі святкування Нового року в Тараші ще не було. Я думаю, що ми приємно здивуємо усіх жителів наших. Будемо чекати. Ну, наостанок, що ви хочете побажати громадянам Таращанщини? Шановні таращани, шановні наші земляки, звичайно, хочеться побажати всім здоров'я, тому що здоров'я сьогодні – це те, що має найвищу ціну. Хочу побажати свідомості кожному з нас, незалежно від того, чи це міський голова, чи це житель міста, чи житель села. Тому що від нашої свідомості, єдності залежить розвиток нашої громади. Разом ми сила. І наша сила, знову ж таки, в єдності. А разом, якщо ми об'єднаємось, все нам вдасться і наша громада розквітне. З наступаючим Новим роком, ще хоч місяць до Нового року, але разом з тим хочеться побажати, щоб наступаючий Новий рік подарував нам тільки приємні життєві моменти і приємні враження. Дякую. Дякую вам. Шановні глядачі, дякуємо вам за перегляд, за те, що залишились з нами на протязі тривалого часу. Сподіваюсь, що кожен з вас почув те, що хотів почути. А надалі ми будемо вас радувати іншими інтерв'ю з іншими людьми і, можливо, навіть не тільки на рівні Таращанщини. Дякуємо.